Вітаємо вас. Ми продовжуємо наш інформаційно-аналітичний вечір. Для вас працюють Яся Лепка і Віталій Школьний. Ми дякуємо вам, що обрали нас цього вечора. І просто зараз продовжимо розбиратися із нашими експертами, із головними темами тижня. А розпочнемо із захисту українського неба. Які країни можуть, власне, допомогти нам потужними системами ППО? Та коли в українському небі можуть з'явитися винищувачі F-16? Про все це ми поговоримо далі. Україна має лише чверть необхідного, щоб захистити небо. Про це заявив президент Володимир Зеленський. 130 винищувачів F-16 або інших сучасних літаків дозволили б мати паритет із Росією. А два «Петріот» принципово змінили б ситуацію на Харківщині, зазначив глава держави після обстрілу росіянами бази відпочинку в регіоні, де загинули люди. Президент просить західних партнерів надати Україні системи ППО, оскільки, за його словами, єдине, що дозволяє Росії продовжувати агресію – це ракети, бомби та артилерія. Світ може зупинити російський терор. І для цього дефіцит політичної волі лідерів має бути подоланий. Два «Петріоти» для Харкова принципово змінять ситуацію. Системи ППО для інших наших міст і достатній обсяг підтримки для наших воїнів на передовій забезпечать програш російського терору. Сотню ракет для ППО отримує Україна упродовж травня від Великої Британії. Про це повідомив міністр оборони країни Грант Шапс у коментарі виданню The Sun. За його словами, 80 ракет уже прибули, ще 20 доставлять до кінця місяця. Ще Україна отримала протимінне обладнання, понад мільйон боєприпасів, 20 броньованих машин-амфібій «Вікінг» і понад 4 тисячі комплектів військового одягу. Через наступ Росії на Харківщині керівник Міноборони Великої Британії закликав союзників також долучитися і надати Україні військову допомогу. З нами у студії зараз військовий експерт із авіації Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю вас у нашій студії. Я пропоную охарактеризувати зараз, чим зараз ситуація з ППО українським відрізняється від початку року. Чи справді новини надихають і у нас все поліпшується? Ну, насправді ми бачимо і на Рамштайні є окремий трек щодо надання протиповітряної оборони. Там, якщо кажемо про Рамштайн, то там 8 коаліцій, одна із них саме про засоби протиповітряної оборони. І насправді, якщо ми кажемо про посилення засобами протиповітряної оборони, то зараз є ключове значення в отриманні більше нових сучасних систем, тому що з розрахунку того, що ворог останнім часом активніше починає використовувати і використовує аеробалістику, балістичні ракети, нам потрібні «Петріоти», нам потрібні сам ті, нам потрібні ті системи, які зможуть протидіяти цій балістичній загрозі. Ну і звісно, що нам потрібно набагато більше, і якщо ми кажемо, наприклад, про суттєву можливість посилення, то безумовно, два «Петріоти» на Харківщині дуже сильно посилили би можливості, але треба не забувати, що ті самі «Петріоти» теж будуть захищатися меншими системами протиповітряної оборони. А якщо казати в цілому про країну, то треба казати, мабуть, про 7-25 систем «Петріот» з урахування такої навали ракет, яку випускає Росія по території України. Окей, давайте, якщо ми будемо говорити про 7 «Петріотів», наприклад, або тих же «Айріс-Т», про які ви вже згадали, потужних сучасних систем протиповітряної оборони. Які країни, партнери, мають можливість нам їх передати? Чи є у них така змога і хто б міг взятися за це? Німеччина, Британія, Сполучені Штати, Нідерланди неодноразово заявляли, що якщо є країни, які готові продати, тому що питання ще є в бюрократичному складові, коли держава просто так не може передати або не може, або може продати. Ми розуміємо, що, наприклад, наступний очільник цієї держави може прийти і сказати минулому, а чому ви там зменшили спроможність захисту України, віддали Україні там систему вже були такі оборони. Приклади, наприклад, із Словаччиною той же, який да, Роберт тому Фіцца звинувачив. Ми можемо казати про те, що, наприклад, Нідерланди заявили, що якщо у вас є, ви можете, хочете продати, ми можемо купити, і ми знаємо, як передати Україні правильно, щоб це не було якоюсь проблематикою. Тому, насправді, є країни, які можуть надати. Але я постійно кажу, що, мабуть, кращим рішенням в цій ситуації треба було би об'єднання системи протиповітряної оборони загальної серед усіх європейських країн. Це б дозволило, наприклад, звільнити деякі системи протиповітряної оборони, перенести їх на територію України. Ми бачимо зараз Варшава, Польща злітає, наприклад, в Польщу злітають літаки під час масованих обстрілів. Тобто вони теж можуть виконувати місію по захисту протиповітряного повітряного простору, наприклад, на західній частині України.
За рахунок отриманих систем наземних можна було би їх перетягнути більш всередину території України. І це б суттєво посилило. Я розумію, що наші західні партнери бояться з боку Росії застосування ядерного озброєння. Але, знов таки, якщо ми посилюємо Україну системами протиповітряної оборони, то ми можемо гарантувати для наших європейських партнерів, що будь-що, що летить над територією України, за рахунок тих систем, які ми отримаємо, буде знищено навіть тактичне ядерне озброєння. Тому що якщо вони будуть використовувати, наприклад, літаки стратегічної авіації, у нас є досвід збивання з Х-101, Х-102 з ядерної виголовки. Тому насправді ми кажемо про те, що за рахунок отримання таких систем ми можемо посилити не тільки захист України, а і захист усієї Європи. І за рахунок, наприклад, отримання систем таких як ТХАТ, ми можемо казати, що ми зможемо збивати і навіть міжконтинентальну балістику, яка буде спрямована з боку Російської Федерації. Тому, знов таки, щодо ядерних загроз, не треба боятися, треба просто об'єднуватися і пропонувати рішення. І у вигляді об'єднання, я думаю, було б найкращим варіантом для того, щоб, об'єднавши загальну систему оборони, ми могли б посилити наші можливості і допомогти, наприклад, Європі. І це б об'єднало би, і Росія побачила, що Європа об'єднується з Україною, то не треба вже так, мабуть, і діяти. Тобто ви пропонуєте, або зараз йдеться про повернення до дискурсу у 2022 році, початку повномасштабної війни. Пам'ятаєте, як і в соцмережах, і українські політики закликали всіх закрити небо над Україною? Ось цей варіант, це фактично і є, закрити небо над Україною, тільки що залучити велику частину цих засобів самої України для того, щоб закрити. Ми кажемо про те, що ми об'єднуємо і робимо такий об'єднаний повітряну оборону всієї Європи. Тобто це питання зараз політичне чи практичне? Не вистачає фізично комплексів чи політичної натхнення? Я думаю, політичне натхнення, тому що, але давайте будемо відверті. Починаємо з, наприклад, з того, що ми бачили від наших західних партнерів, тобто точніше, що ми чули. Якщо раніше нам казали, ми будемо допомагати Україні, то зараз ми дедалі частіше чуємо, Україна мусить виграти. Ми бачимо, Британія починає розмову щодо дозволу використання західних зразків техніки по території Російської Федерації. Ми бачимо з боку Франції заяви щодо використання. Тобто, повертаючись до удару по Більбеку, я б хотів би повернутися. Це дуже такий значимий удар, тому що, наприклад, влучання в два літака Міг-31, прицільне влучання, це спростовує будь-які заяви з боку Росії, що їх РЕП суттєво впливає на точність ракет. І це показує нашим західним партнерам, за рахунок використання, комплексного використання західного озброєння, нашого озброєння. Тому що давайте, ну, наші використовували розвідувальні БПЛА, наші ще... Під час атаки на Більбек. Безумовно, використовувалася велика номенклатура різного типу озброєння, що дозволило зробити таку гарну і якісну операцію, що зараз ми можемо казати, що Крим залишається вже без протиповітряної оборони. Якщо раніше він залишився без Чорноморського флоту Російської Федерації, зараз він залишається без протиповітряної оборони. Тобто ми показуємо, що таке створення сірої демілітаризованої зони, де ворогу невигідно розташовувати свої війська, тому що вони будуть уражені нашими засобами, які достають до того. І тому ми кажемо про те, що ми можемо створити, в принципі, сіру буферну зону навколо України на території Росії, коли росіянам буде невигідно підлітати за рахунок літаків F-16. За рахунок систем Петріот, які будуть стояти на Харківщині, тому що ці системи зможуть збивати ці літаки. І за рахунок ударів, наприклад, тими ж самими атакамсами, Storm Shadow, ракетами JASSM-C, якщо нам нададуть їх разом з F-16, ми можемо казати про що ми суттєво виб'ємо логістику ворога на прикордонних зонах. Це аеродром Шайковка, це аеродром там в... Ну, найближчі аеродроми, які знаходяться, вони, в принципі, знаходяться в достатній, на достатній дистанції для того, щоб їх вражати нашими засобами. У Європі, власне, як на мене, та, мабуть, це очевидно, зараз коаліцію протиповітряної оборони для України очолює Німеччина. Зараз вони вже передають третій Петріот нам. При цьому у Сполучених Штатах їх залишається, ну, десятки, правильно я розумію? Ну, у них два є... на збереженні. Що вони на збереженні? Близько двох на збереженні, так. Тому тут виникає питання. Штати ж передали тільки один.
Правильно? І зараз хотілося б зрозуміти, чому Сполучені Штати зволікають, чи будуть якісь позитивні зрушення, враховуючи таку велику кількість цих комплексів, чи ми чогось не знаємо і не розуміємо? Ну, насправді, якщо казати, наприклад, про посилення систем протиповітряної оборони, треба не забувати, що є ключовий момент – це виявлення і, наприклад, попереднє виявлення повітряних цілей, які йдуть в бік України. Тому тут ми кажемо про посилення, наприклад, системи радіолокаційного виявлення, дальнього виявлення, тобто це ми кажемо за горизонтний, можливо, РЛС, які можуть нам бути надані або може бути замовлені у українських виробників, тому що є компанії, які виробляють радіолокаційні системи в Україні, є компанії, які розробляють ці системи. Тому що ми маємо власний досвід, і ми зараз створюємо подібну систему для протидії проти повітряних цілей на кшталт дронів «Орлан», розвідувальних дронів, «Шахедів». Тобто це система, яка буде створювати низьковисотне радіолокаційне поле і дозволить нам в автоматичному режимі знищувати повітряні цілі. Чому я кажу про автоматичний режим знищення повітряних цілей? Тому що, наприклад, ми бачимо, повертаючись, наприклад, до питання, чому велика кількість засобів протиповітряної оборони якісніше працює, коли їх багато. Тому що ми бачимо, як мобільні групи працюють. 100% знищення в шахедів. Да, ну, 95-100, 95-100. Але так при точно. Цьому це велика кількість мобільних груп. І кожен оператор, який стоїть за гарматою, це аеробалістичний калькулятор в мозку. Розумієте? Тому що людина розраховує, куди йому стріляти для того, щоб попасти в ціль. І це насправді складно. І просто, я ж кажу, наші мобільні групи – це боги протиповітряної оборони. Але їх роботу треба полегшувати за рахунок автоматизації, за рахунок створення систем, які би, наприклад, автоматично вели би ураження по цих цілях, за рахунок тих же самих гармат, за рахунок тих же самих, наприклад, систем там, ракет якихось. У нас йде питання щодо, наприклад, здешевління системи, але я рахую, що математика війни не повинна рахуватися, якщо, наприклад, «Орлан» коштує 20 тисяч доларів, то треба шукати рішення проти нього, яке буде коштувати до 20 тисяч доларів. Чому? Тому що цей «Орлан» наводить ракети С-300 на цивільне населення, на наші стратегічні об'єкти. Тому треба рахувати можливі ризики і шукати дієве рішення, високотехнологічне рішення, яке буде гарантовано знищувати. Тому що якщо ми тільки шукаємо дешеве рішення, воно не працює. Я уточню про це рішення. Один вистріл Петріота, одна ракета понад мільйон доларів коштує, правильно? Тобто їх варто використовувати на пріоритетні цілі. І ви на початку зазначали про те, що варто захистити і самі патріоти. Можете розкрити деталі цього рішення? Оскільки, наприклад, ті же два патріоти, котрі потребує Харківська область і Харків, вони можуть бути мішенню для російських інших установок. І потрібно зробити так, щоб до них не долітало, а щоб цей патріот міг поцілити на 150 кілометрів літак. Яким чином це питання розв'язати комплексно? Чи потрібно поставляти до Петріота ще, наприклад, той же систему Хоук або якусь іншу? Рейнметал, гепарди. Тобто це все те, що малі системи, які будуть прикривати, наприклад, безпосередньо Петріоти. Так, дійсно, Петріоти будуть використовуватися для протидії балістичних ракет. Або, наприклад, як використовується останній рубіж, коли використовується гарматне рішення, тобто для збиття повітряних цілей, тому що гармата діє там на 2-3 кілометри. Тобто використовується вже Петріот, коли ми бачимо, що там якась повітряна ціль не може бути знищена іншими засобами, тому використовується Петріот. Далі, Петріот гарно працює від кінжалів, і, наприклад, коли б кінжали заходили з Харківської області, ми показали про те, що ми могли б їх знищувати вже на підході до України. І не було б, наприклад, падіння осколків і так далі. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про побудову системи протиповітряної оборони, я постійно привожу той самий Ізраїль, який за розмірами менше там, за Львівську або Київську область, але тільки в сталевому куполі у них 5 дивізіонів. Тобто ми кажемо про те, щоб, наприклад, в Київській області або в Харківській області, Харківська область, тобто стояло б 5 патріотів. Додатково стояло б там 2 тхади. Тобто ми кажемо про те, що це б суттєво тоді б зменшило можливості росіян щодо ударів по території України. Але розуміючи складність того, що таку кількість озброєння треба нам буде отримати,
Тому я ж кажу, що треба спілкуватися з нашими західними партнерами щодо створення єдиної системи протиповітряної оборони в Європі. Тобто це було б, наприклад, і таким відповіддю нашим Сполученим Штатам, що Європа об'єднується і крім НАТО може з'явитися ще один альянс, який би суттєво посилив би нашу спроможність. Зараз долучимо до нашого ефіру також вашого колегу Валерія Романенка, авіаексперта. Вітаємо вас, пане Валерію. Да, доброго дня. Обговорюємо, чи змінили би принципово ситуацію в Харкові та на Харківщині поява в цьому регіоні систем Петріот, про які говорять, чи змогли б ми захистити регіон від кабів? Я, звісно, не говорю про те, щоб збивати самі каби. Це і нелогічно, і дорого, і я так розумію, що майже неможливо, тому що це... Ну, зараз ви поясните. А саме боротися із літаками-носіями, полювати на них і таким чином змусити припинити весь цей кабівський терор, який зараз відбувається на Харківщині? Ну, щоб збивати каби можна, але дивіться, росіяни за день скидали до 250 кабів. Да. Скажіть мені, яка країна, навіть Сполучені Штати, якщо включити, здатна випустити 250 зенітних ракет на день? Тобто це просто нереально за кількісним показником. Тепер щодо Петріотів. Для того, щоб прикрити Харків, потрібно мінімально 2 Петріоти. Якби Харків був трохи далі від російського кордону, можна було поставити один Петріот перед містом. Так, якщо його зараз поставити, там відстань 40 кілометрів, якщо його поставити перед містом, як тільки він включить радар, він буде знищений артилерією чи системами залпового вогню, да, реактивними системами залпового вогню. Тому єдиний спосіб захистити надійно Харків від балістики – це розмістити 2 комплекси позаду міста зліва і справа. Тоді можна буде прикрити це місто. Але в нас на всю Україну зараз 3 Петріоти. Тобто, допоки ми не отримаємо додаткові ці системи, до того часу ми прикрити Харків не зможемо. Тобто йдеться про те, це що про балістику, так, ми про чекаємо... балістичні і аеробалістичні ракети. Ми чекаємо ще 2 від Німеччини, правильно? Коли вони будуть, тоді можна говорити про те, що Харків є можливість закрити. Ну, поки що один. Але в нас, окрім Харкова, є ще Херсон, є ще Одеса, є ще Запоріжжя, і там теж летять каби. От. Тобто ситуація поки що складна. Я думаю, що якщо ми отримаємо додаткові комплекси, то вони будуть блукаючими. Будуть повторювати, спроби повторити ППО Брянської Народної Республіки. Десь підловити росіян, збити достатню кількість одномоментно, щоб вони просто через це на деякий час припинили в цьому районі операції. Я поки що бачу з реальних виходів лише такий. Пане Валерію, а наскільки велика потреба не тільки у самих пускових комплексах, у самих установках «Петріот», а й в ракетах до них? Адже ми вже знаємо, що партнери зараз наші європейські дещо активізувалися, намагаються знайти, купити, передати Україні системи. А от чи не забракне ракет? Чи зможуть ті ж партнери допомогти нам забезпечити ці запаси? Ну, було б чим пускати. Ракети знайдуться. Іспанія поки нам передала, начебто ракети, було повідомлення. Да? Сполучені Штати за півроку накопичили запас ракет, бо загалом зараз випуск там сягає 360 ракет на рік. От. Тобто виходить, значить, там скільки, 30 ракет на місяць, да? От. Значить, загалом якусь кількість ракет нам передадуть. І зараз нема таких масованих ударів ракетних по території України, щоб ми за місяць витратили 30 антиракет до Петріотів. Да? Або взагалі і антиракет, і ракет і ПАК-2 по аеробалістичних цілях. Анатолію, повернемося до вас. Хочу уточнити ось яку річ. Ми зараз зосереджені на Петріотах, і от більшість слів йде про них. Чому на них зосереджена так увага? Я от пам'ятаю, до того, як у нас з'явилися ці установки, були IRIS-T, і їх характеризували ніби одними із найліпших. Зараз увага зосереджена на Петріоти. Чому так? Ну, я думаю, просто
інформаційна повістка дня за рахунок того, що сказали, що треба посилити Харків системами Петріот. Якщо ми кажемо про протидію, наприклад, КАБам, то цілком якісно можна було б використовувати літаки F-16, які би зі своїми ракетами АІ могли б збивати ті ж самі російські літаки на підльоті до спуску КАБів. Тому насправді будь-яка протидія є комплексною, і ми кажемо про те, що за рахунок, наприклад, наявності літаків F-16, за рахунок наявності систем Петріот, ми б суттєво могли б покращити наші позиції по деяких напрямках і по деяких питаннях. Тому що насправді, якщо ми кажемо про літаки F-16, вони можуть використовуватись і на інші задачі, які дозволять, наприклад, бити по логістиці ворога. Але повертаючись до системи, наприклад, ми активно обговорювали навіть систему ТХАТ, про яку я казав, це протиракетна система, до появи Петріотів в Україні. Тому насправді, я думаю, що просто розмова йде, тому що йде інформаційна повістка дня. Якщо ми кажемо, просто Петріоти зарекомендували себе щодо збиття тих самих кінжалів. Так. Да, тому йде така розмова. Але в будь-якому випадку, якщо ми будемо отримувати системи протиповітряної оборони, вони всі суттєво зможуть посилити наші спроможності. Давайте повернемося до того, що, наприклад, навіть Франк сам суттєво допоміг нам в поєднанні, наприклад, пускових установок від Петріотів з разом з системою РЛС С-300. Давайте, панове, тоді зараз дещо зосередимося на літаках, які ми очікуємо. Саме збирався до літаків і перейти. А я у тебе вкрала. Поговоримо про винищувачі F-16. Президент зазначив про те, що Україні необхідно там близько від 120 до 130 сучасних винищувачів, щоб досягнути паритету з Росією. Ми розуміємо, що це якісь такі дійсно дуже позитивні і сценарії, і великі надії, але яка все ж таки мінімальна кількість F-16 потрібна нам зараз, щоб принаймні, не досягнути паритету, але переломити ситуацію, змінити ситуацію в українському небі. Для початку давайте, пане Анатолію. Я постійно кажу, що це повинно бути 4 ескадрилі за натівським стандартом, близько 18 літаків в ескадрилі. Тобто це те, що нам може суттєво допомогти. Але за рахування навіть наявності 2 ескадрилі ми зможемо, наприклад, посилити питання щодо протидії проти масованих ракетних обстрілів. Тобто це теж можна буде використовувати їх як протидію, тому що, приклад тому, обстріл Ірану, наприклад, Ізраїлю, коли була піднята авіація. Часто кажуть, що тоді там F-35 злітали, але давайте забувати, що насправді навіть в мінімальній комплектації, якою ми можемо отримати F-16, вони нам дозволять якісно відбивати ці ракетні атаки. Пане Валерію, що ви скажете щодо кількості винищувачів F-16? Скільки на перший час нам конче необхідно, принаймні, із того, що нам можуть дати? Це питання не в кількості, а в якості. Воно треба інакше його ставити. Залежить від того, з яким обладнанням, з яким озброєнням, з якими бортовими комплексами захисту ми отримаємо ці літаки. Якщо ми отримаємо літаки моделі F-15 і не дуже модернізовані, в яких радар працює на 110 кілометрів, ракети летять на 90 кілометрів, то просто боротися з російськими Су-35, в яких радар на 350 кілометрів, 300, скажімо так, більш реалістично, і ракети летять теж, ракети Р-35 до 300 кілометрів, ми з ними воювати не зможемо, навіть якщо б нас було і 200 таких винищувачів. Ви розглядаєте песимістичний сценарій. Це не песимістичний, це реалістичний. Дивіться, Нідерланди, наприклад, прем'єр-міністри Нідерландів і Данії заявляли про те, що Україна здобуде в максимальний комплект. Принаймні, це є заяви. Ми не бачимо документального підтвердження. І ще в цьому контексті ми вже побачили 3 чи 4 офіційні відео тренування українських пілотів на F-16. Одне публікувало НАТО, ще 3 публікували країни-партнери. І, як правило, такі відео, коли з'являються, вони є підказками, яке ж озброєння, яким же озброєнням будуть обладнані літаки. Чи бачите ви такі підказки, або чи знаєте ви, чим саме будуть вони обладнані? Ніхто цього не знає і ніхто цього не скаже. І навіть речник повітряних сил вам цього не скаже. Це буде відомо по результатах застосування. Я ще раз кажу, як тільки прилетять ці літаки, по результатам застосування буде видно, яке в них озброєння. Тоді можна робити висновки, яка кількість літаків нам потрібна для того, щоб спочатку отримати якийсь локальний паритет в якомусь районі бойових дій, а після цього вже говорити про
завоювання там не те, що переваги, а про надійний захист нашої передової, бо каби летять в основному на передову і на прифронтові міста. Ви, Анатолію, маєте уточнення, так, про зброєння? Я просто хотів погодитися з паном Романенко, що ніхто не дасть нам інформацію, що ми отримаємо, але щодо того, що, наприклад, що ми бачили під час тренування наших пілотів, то слід зазначити, що це літаки учбово-тренувальні, тому вони можуть суттєво відрізнятися, наприклад, по своїх можливостях від тих літаків, які ми отримаємо. Ну, повертаючись, все ж таки, давайте повернемося до того, що насправді більшість літаків, які можуть бути передані Україні, вони базувалися в Європі, до цього виконували свої місії. І практично більшість літаків мають більш сучасно оновлену характеристики, якщо ми кажемо про комплектацію, там на кшталт блок 42, яка, в принципі, доволі достатньо якісний РЛС і ракети, а їм, які можуть знищувати там на відстані 180 кілометрів будь-які повітряні цілі. А українські пілоти мають же освоїти повний спектр озброєнь, правильно? Вони мають користуватися, вміти є всім. Є процедура навчання, яка передбачає перед собою проходження от, навчання оцих всіх процесів застосування озброєння. Тобто, ну, якщо ми кажемо, повертаючись знов до навчання наших пілотів, слід не забувати, що є різні типи навчання. У нас навчаються як досвідчені пілоти, як пілоти з бойовим досвідом, так і курсанти. Тобто ми ж бачимо, що зараз у Франції навчалися до цього на легкомоторних літаках. Тому це процедура, вона розрахована переходом на 2 роки. І, звісно, від цього залежить від того, яка група коли закінчить. Ну і знов-таки, це, я думаю, дуже правильно зроблено для того, щоб ніхто не розумів, коли ми отримуємо, наприклад, літаки або коли навчаться пілоти. Але треба не забувати, що, наприклад, все одно в інформаційному полі дуже багато буває неправдивої інформації, як, наприклад, New York Times зазначив, що наші пілоти вивчають, наприклад, англійську мову. Я сам маю авіаційний сертифікат ІКАО англійської мови. Тобто це авіаційний англійський, це спеціальна термінологія, яка пілот спілкується з диспетчером або між літаками йде обмін інформацією короткими фразами для того, щоб все було коротко і ясно. Тому була неправдива інформація, буцімто наші українські пілоти не знають англійської мови. Тому я ж кажу, в будь-якому випадку гарно розрахована програма, вона на 2 роки, вона передбачає не тільки навчання пілотів, вона передбачає навчання і офіцерів бойового управління, і інженерний склад, який буде займатися підготовкою цих літаків. Пане Валерію, долучайтеся, давайте із вами про навчання також. Я нещодавно бачила в сюжет, колеги робили про те, як Чехія, чеські партнери передали нам такий спеціальний тренажер, який імітує політ на F-16. Там змонтована така ж сама кабіна. Пілот навчається в Україні. Він тренує саме пілотування, літає і тренується також випускати там різні види, мабуть, озброєння. Наскільки поява ось таких тренажерів, можливо, в більшій кількості може скоротити час навчання наших пілотів? І чи можливо буде якусь частину цих навчань можливо завершити в Україні? І таким чином, щоб все відбувалося швидше, динамічніше надалі? Це буде в Україні, це буде лише ознайомлення. Без того, щоб пілотів погрузити, так би мовити, в англомовне середовище, да, значить, нас пілоти дійсно, там, дійсно вони приїхали без серйозного знання англійської мови. Там правдива чи неправдива інформація, я кажу про факти. От, значить, дійсно пілоти, це цивільна авіація, мають добру підготовку, а поїхали військові пілоти, які загалом, ну, я багато буваю в військових частинах, і рівень знання мови добре знаю, який там. Да. Тому довелося 2 місяці, от ті пілоти, що поїхали в Штати, довелося 2 місяці доводити рівень, мовний рівень до такого, щоб вони розумілися своїми інструкторами. От. І до того ж там треба ще привчити до особливостей приладів в літаку F-16. Які проградуйовані, по-перше, в інших одиницях, да, там в вузлах, тисячах футів, да, і крім того, в них авіагоризонт рухається інакше, ніж в наших літаках. А це треба на рівні підкорки, значить, все це розуміти. Да? От. Тому підготовка там дійсно, значить, йде серйозна і мовна підготовка. І я сподіваюся, що ну, от мінімальний строк вже закінчиться, там кілька етапів підготовки. Перша, значить, тренажерна. Дійсно в Штатах, але мені здається, що в англомовному середовищі, коли пілоти увесь день розмовляють англійською мовою, вони швидше засвоюють. Бо тут вони попрацювали на тренажері, відійшли
покурити і знову переходять на російську мову, на українську мову, вибачте, да? Бо авіація теж російська мова на значній мірі. Ну, от. Тому я все ж таки вважаю так, ознайомлення – це добре, вони якісь первісні навички отримують, да? Вони побачать, що таке багатофункціональні дисплеї, дисплеї тактичної обстановки, обладнання, звикнуть до нього. От. Але все одно вчити треба в англомовному середовищі. У вас, Анатолію, є ремарка, правильно, про щодо навчання пілотів? Ну, я не знаю, я не хочу щось казати, тому що я був військовим бортовим інженером і отримував сертифікат ІКАО у 2009 року, якщо не помиляюся, з 2003 року, ми коли літали в Багдад, виконували там деякі миротворчі місії, то ми, в принципі, спілкувалися англійською мовою дуже добре. Ну, я не буду спорити. Ну, а ви погоджуєтеся з паном Валерієм щодо того, що от саме навчання в англомовному середовищі, саме спілкування з пілотами та диспетчерами? Я з цим погоджуюсь, тому що, наприклад, перебуваючи навіть на військових базах, чи то в Лондоні, ну, з свого часу, чи то в Лондоні, чи то, наприклад, в тому ж самому Рамштайні, ми дуже швидко адаптувалися і всередині екіпажу вже спілкувалися англійською мовою, тому що це було набагато легше. Але ж між літаками радянськими і F-16 принципова різниця є. Як, яким чином на рівні, як зазначав пан Валерій, як на рівні підкорки от перейти до засвоїти цю річ? Мені складно сказати, знаєте, мені як інженеру, я постійно питаю, спитаєте у Клопотенка, чи складно варити борщ, да? От мені складно зрозуміти, тому що, наприклад, я свого часу, ну я не бачу в цьому проблеми, насправді. Я як інженер, який довгий час навчався і 14 років в Збройних силах України був. І я по роду, у мене і батьки, батько літав на літаках Туполєва, я літав. Тому насправді мені складно сказати, як це буде комусь. Мені це було легко, коли я переходив, наприклад, на інші типи літаків. Я розумію, що це були радянські, але я без проблем брав літак в Сполучених Штатах на прокат і дійсно нормально було все пілотував. Панове, давайте також продовжимо про ще один рівень співпраці з нашими західними партнерами, адже німецький концерн «Rheinmetall» відкриє в Україні завод із виробництва засобів протиповітряної оборони. Про це заявив генеральний директор підприємства Армін Пепергер. Коли саме розпочнуть будівництво нового заводу, невідомо. Зазначено, що це може статися через 1-2 роки, і раніше повідомлялося, що «Rheinmetall» планує побудувати в Україні щонайменше 4 заводи. Там вироблятимуть снаряди, військову техніку, порох і засоби ППО. Долучаємо до нашого ефіру ще одного учасника, Олексія Їжака, експерта Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас. Отже, «Rheinmetall» відкрив Україні спільне виробництво ППО. Наскільки ймовірно, що такий завод може з'явитися в Україні найближчі там рік-два, як було сказано, і що на ньому можуть виробляти? Ну, 4 заводи, вони про це говорили, не тільки «Rheinmetall», кілька європейських виробників про це говорять. Наскільки швидко і наскільки вірогідно, це залежить від двох факторів, ну, верніше, від одного фактору, наскільки швидко гроші будуть йти на закупівлю необхідних озброєнь. Ну, в основному «Rheinmetall», він все ж таки, ну, там засоби протиповітряної оборони, скоріше боєприпаси, ніж самі платформи. Але, в принципі, це не так важливо. Будь-яке європейське підприємство прийде в Україну, якщо це буде близько до місць постачань, якщо це буде відносно безпечно і якщо гроші будуть проходити належним чином. Зараз два джерела інтересу з боку європейських виробників – це українське оборонне замовлення і та допомога, яка надається нашими партнерами. На жаль, поки що та допомога, яка надається нашими партнерами, вона проходить не через Україну, вона безпосередньо йде від Міністерства оборони до оборонних підприємств. І зараз, коли європейці говорять, що вони розгорнуть виробництво, вони перш за все розгортають через питання логістики. «Rheinmetall» розгортає і в країнах Балтії, і в Угорщині, здається, він розгортає виробництво, але там більш вірогідне швидке розгортання, тому що там, власне, є високе оборонне замовлення для власного оборонного замовлення, не тільки допомога. І країни Балтії, і Угорщина, там високе оборонне замовлення, тому там більш вірогідно, але у нас
те, наскільки це наполегливо говорить не тільки Rheinmetall, я думаю, це високоверогідно, що через через пару років будуть заводи європейських виробників, це високоверогідно. Валерій Романенко, авіаексперт, також з нами на зв'язку. Пане Валерію, ви як фахівець, що визначаєте пріоритетним для такого виробництва? Що Україні найбільш необхідно, от перенесення якого виробництва на нашу територію, зокрема того ж самого Rheinmetall? Ну, Rheinmetall – це відомий виробник легких баштових систем протиповітряної оборони, артилерійсько-ракетних систем. Да? І зараз це нам найбільш потрібно, бо якби біля кожної нашої електростанції була розгорнута батарея або Skyranger-ів, або Skynex-ів, да? То ми б не втратили наші електростанції от такій кількості, як ми їх втратили. От. І єдине, що тут можна... Завод можна буде побудувати досить швидко. Чому? Дійсно, потрібно буде перш за все випускати боєприпаси. Але крім того, все це баштові системи і фактично всі металеві частини, окрім стволів, да, можна було б випускати в Україні. І монтувати тут, або значить, ну, можна навіть в Україні, якщо достатньо захищені будуть підприємства, да, ну, підземні якісь. Цехи, да? Можна буде викруткову технологію встановлювати там радіоелектронне обладнання західних зразків. Бо нам ніхто не розгорне тут радіоелектроніку, ніхто не передасть технології і навіть ліцензії не продадуть. Тобто сировину ми цілком маємо, занадто правильно? Занадто прибуткове, да, занадто прибуткове виробництво. Да, для того, щоб просто комусь його подарувати або навіть ліцензію передати. От. Мова йде про артилерійські системи малої дальності з радіолокаційним наведенням, тобто осучаснені гепарди. Виробляє їх Rheinmetall Air Defense. Ну, якщо вам щось каже назва Erlikon, да? Так це попередня назва цієї фірми. А Erlikon Contraves – це, власне, фірма, яка випускає, скажімо так, вона створила таку систему вогню, де використовуються снаряди з радіопідривачем, і вони знищують ворожі об'єкти не прямим влучанням, а одночасним підривом і утворення хмарки уламків, в яку влітає ракета, а з якої вилітає решето. Ну от я думаю, що ці системи, там Skyranger 30, Skyranger 35, Skynex, скоріш за все, хоча б одна з цих систем буде впроваджуватись виробництво в Україні. Ну і крім того, боєприпаси, звичайно. І сподіваємося, це відбудеться якомога швидше, якнайшвидше, бо все потрібно на зараз і на вчора. Пане Валерію, я вам дякую за участь в нашому ефірі. Будь ласка. І з нами був Валерій Романенко, авіаексперт. Пане Анатолію, а чи може Україна самостійно, без допомоги партнерів, почати виробляти власні засоби ППО та ракети до них? Якщо ні, поясніть, будь ласка, в чому головні труднощі саме такого виробництва? Давайте почнемо з того, знов-таки, про які системи протиповітряної оборони ми кажемо. Якщо ми кажемо про системи, які можуть, наприклад, збивати крилаті ракети на висоті там понад 5 тисяч метрів або ще щось, то ми кажемо про більш суттєві системи. І я би зазначив, що ми можемо їх робити, але на це треба більше трохи часу. Якщо ми кажемо щось на кшталт того ж самого Rheinmetall, або якщо ми кажемо на кшталт щось гепарду, то ну, у нас є компанії, виробники, як радіолокаційних систем, так і гармат, які можуть працювати в комплексі. Чому я про це кажу? Тому що зараз у нас є рішення, і ми його доводимо до фінішної прямої, яка буде, я думаю, що гарним конкурентом Rheinmetall. І це буде українське виробництво повністю з українських компонентів. У України є велика кількість таких напрямків свого часу, яке дозволяло їй робити якісні радіолокаційні системи. І зараз вони навіть
виробляються. Не будемо казати міста, не будемо казати підприємства для того, щоб не допомагати ворогу. Але насправді Україна може про це робити. І я би зазначив, що, наприклад, якщо ми їздили на зустріч з нашими західними партнерами, навіть в минулому році, коли ми зустрічалися в Варшаві з Офісом інновацій НАТО, то розмова була на кшталт того, що от дивіться, які у нас є системи, давайте їх будете використовувати, або будете доробляти, або щось будете їх робити в Україні. То от нещодавно, повернувшись з Брюсселя, коли ми спілкувалися, і Боррель так само зазначив, що треба фінансувати українські компанії, які займаються розробкою, для того, щоб потім це передавалося, наприклад, війська. І зараз хочу зазначити, що можливості, наприклад, отримання прямих замовлень від наших західних партнерів на наші компанії українські є. І зараз підходили до мене, наприклад, і казали, от ви виробляєте це, давайте ви будете ставити це на нашу броню або на наші катери. І це доволі позитивний момент, коли Європа розуміє, що у нас є свій досвід, він набагато кращий, ніж їх досвід, тому що якщо для того, щоб випробувати якусь приблуду, так би мовити, вони моделюють ситуацію, то у нас ця ситуація от 400 кілометрах від нас. От на озброєнні в українських збройних сил є десятки, якщо не сотні одиниць техніки і тих же систем ППО радянської, і тих же РЛС-ок, які потрібно лагодити. Олексію, запитаюся у вас, як бути ось з цією радянською складовою, яку мають з радянської техніки, яка в українському війську, чи треба розгортати такі виробництва в Україні, яким чином їх поповнювати, чи навпаки треба йти до того, щоб їх поступово списувати і замінювати чимось більш новим? Ну, те, що працює, те працює, і все ще, ну, є спроби отримати оновлення, тому що це працює. Але з цим складніше і складніше, тому що за перші два роки всі такі системи, які були на озброєнні інших країн, вже вичерпані. Працювати в Україні ми їх повністю не виробляли, бо були ремонтні виробництва, так були, але власного виробництва цих систем не було. Зараз є перспективний проєкт, я не можу сказати, наскільки він, я думаю, він все ж таки працює. Гібридні такі системи, коли ставляться західні ракети, умовно кажучи, ну, власне, протиповітряні ракети, встановлюються в платформи старі радянські. Це така маєте на увазі оці франкенсами, про які ми вже згадували, так? Франкенсам? Так. Ну, це перспектив, ну, ідея нормальна, тому що потрібні не тільки ракети, потрібні і пускові установки, їх потрібно багато, вони потрібні в різних містах. Тому перспектива в цьому. Якщо говорити загалом, чи можемо ми створити щось альтернативне, ну, частково так. І досвід з дронами це довів, що є можливості зайняти певні ніші. Але загалом магістраль така, вона, я думаю, для нас буде така сама, як для Японії, для Німеччини, ну, після Другої світової війни, і для Республіки Корея, коли просто локалізується виробництво, це обов'язково офсети і локалізація, ну, того, що ми купуємо. Але для цього потрібно спочатку розпочати купувати. Зараз ми не купуємо, ми просто отримуємо зі складів, гроші через нас не проходять. Як тільки будуть проходити через нас, до речі, Польща, так, коли вступала в НАТО, через неї пройшло багато грошей, і вона за допомогою офсетів багато чого локалізувала. Ну, от, я думаю, це магістраль, але є ніші, які ми можемо займати, є старі платформи, які можна, їх не треба викидувати те, що є. Там є перспективні достатньо проєкти їх утилізації такої військової. На фінал із вашого коментаря я підкреслю, що працює, те працює, тому я сподіваюся, що українські оборонці, українські розробники будуть якнайдалі більш активно і успішно вигадувати щось нове, і ми будемо бачити, як все це прекрасно працює на фронті проти ворога. А з нами був Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Дуже вам дякуємо, пане Олексію. Ми продовжимо із паном Анатолієм у студії.
Ми називали на початку нашої розмови от кілька цифр, зокрема про те, що Британія в травні відправляє в Україну 80 ракет ППО, 20 на підході. Є ще одна цифра. Данія виділила 750 мільйонів євро на військову допомогу. І там же йдеться у цій серед цих грошей десь 350 чи 320 на протиповітряну оборону. Це багато чи мало? І про які суми йдеться, коли для того, щоб захистити українське небо? От ви назвали на початку цифру 7,25 патріотів. А скільки це в грошах потрібно для того, щоб захистити? І це багато чи мало те, що Данія і Британія надіслали? Я повернуся до суцільної тези, тому що, яку я казав, що математика війни, да, тобто не треба рахувати в грошах, треба рахувати в людях, які ми можемо зберегти. Тому ми повинні розмовляти мовою не грошей з нашими західними партнерами, а мовою життів. Мовою тих життів, які ми не вберегли, або вони не допомогли нам вберегти. І мовою тих життів, які ми можемо вберегти. Тому не треба казати, наприклад, там скільки це буде коштувати. Це треба зараз вирішувати, і це можна вирішувати за рахунок, наприклад, активної співпраці з нашими західними партнерами. Тому що вони з нами спілкуються, і ми бачимо змінену риторику в розмові. Розуміємо, що загалом проблематика такого нежвавого отримання західної допомоги заключається в тому, що наші західні партнери досі не розуміють, що таке переможена Росія. Тому що для них це такий же жах, як, наприклад, коли в серпні 91-го року з аеродрому Більбек, який нещодавно наші війська розбомбили, виліти в Ту-134 з чемоданчиком ядерної зброї з червоною кнопкою від Горбачова. Тоді, коли ГКЧП було все. Тоді весь світ був переляканий. І вони не розуміють, що буде далі. Якщо не буде, буде Росія програє. І тому вони зараз шукають рішення. Але у всьому цьому ми бачимо позитивний момент, що нам кажуть, що Україна мусить виграти. Україна мусить виграти на наших умовах. І тут, знов-таки, повертаючись до цього питання, я скажу більше, що з урахуванням тих розробок, які зараз є в Україні, якщо ми кажемо, наприклад, можемо гарний приклад привести, це системи безпілотної авіаційної, які долітають до російських заводів в Алабузі. Ми кажемо про те, що ми суттєво продвинулись, і ми наші оці пропозиції зможемо потім продавати по світу. І не як зброю, тому що ці засоби, які літають на такій відстані, можуть бути розвідувальні БПЛА, які можуть досліджувати океани, досліджувати, наприклад, дивитися за лісовими пожежами. Наші засоби протидії, засоби радіоелектронної боротьби можуть захищати аеродроми, аеропорти, наприклад, від якихось або терористичних актів, або від навіть, якщо ми кажемо про той стадіон, на який не залетить Мавік для того, щоб підзняти якийсь концерт, розумієте, незаконно. То ми кажемо, те, що ми зараз виробляємо, це суттєво зможе допомогти нам отримати потім такий технологічний паритет по світу і пропонувати рішення, сучасне рішення, які допоможуть в безпеці по всьому світу. Ви дуже доречно і влучно підкреслили про те, що не варто вимірювати і протиповітряну оборону, і літаки грішми. Це все порятунок українських життів. Я дякую вам за участь в нашому ефірі. Спасибі. З нами був Анатолій Храпчинський, експерт із авіації. А поки ми поговоримо про те, що відбувається в Україні, зокрема, які зміни до мобілізаційного законодавства вже стали чинними, новий закон про мобілізацію набув чинності. Згідно з ним, військовозобов'язані чоловіки від 18 до 60 років мають 60 днів, щоб оновити свої дані. Зробити це можна в ТЦК, центрах надання адмінпослуг або через застосунок «Резерв Плюс». Вручати повістки мають право представники ТЦК, СБУ, служби зовнішньої розвідки, а також місцева влада, роботодавець, керівники навчальних закладів та управителі ОСББ. Зробити це можуть за місцем роботи, проживання, на вулиці, у громадських місцях чи на блокпостах. Поліція вручати повістки не буде, але братиме участь в сповіщенні громадян разом із ТЦК. Нагадаємо, що Рада продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні до 14 лютого 2024 року. Електронний кабінет, у якому чоловіки призовного віку можуть оновити дані, запрацював із 18 травня. Він працює у форматі мобільного застосунку «Резерв Плюс» і має спростити військовий облік громадян. Тепер замість того, щоб іти до територіального центру комплектування ТЦК, чоловіки можуть актуалізувати свої дані онлайн. Міноборони оприлюднило відео, де вказано послідовність дій із реєстрації в системі, підтвердження
адреси проживання, номера телефона та електронної пошти. Після оновлення даних користувач зможе побачити у застосунку інформацію про себе із реєстру військовозобов'язаних оберіг. Запуск роботи мобільного додатку викликав неочікуваний ажіотаж. Тільки за ранок 18 травня в застосунку успішно авторизувалися 150 тисяч українців. Поговоримо про зміни до мобілізаційного законодавства і початок роботи додатку «Резерв Плюс» з Геннадієм Дубовим, кандидатом юридичних наук. Вітаємо вас. З 18 травня в Україні почав працювати електронний кабінет, точніше, застосунок «Резерв Плюс». Треба спочатку збагнути, це електронний кабінет чи не електронний кабінет? Ось цей «Резерв Плюс». Чи це додаток? От що запрацювало? Додаток чи електронний кабінет? Ну, це скоріше додаток, але в сьогоднішньому дні він відповідає поняттю електронного кабінету, але, мабуть, він ще буде вдосконалюватися. В перший день цей додаток дещо не витримував того ажіотажу і охочих оновити свої дані, або дехто просто хотів побачити, як це працює, спробувати, подивитися, що там. Як ви оцінюєте перші дні роботи цього застосунка і чи дійсно це зможе спростити оновлення даних для військовозобов'язаних у майбутньому? Ну, на першому етапі, безумовно, і впоралися, на мою думку, достатньо чудово, в силу того, що наплив був значний, і да, збої були, але вони були в допустимих межах, і в цілому всі, хто хотів на сьогоднішній день, а перші дні вони найбільший наплив мали, вони хоч іноді не одразу, але так чи інакше могли це зробити. Втім, треба розуміти, що питання оновлення даних – це перший етап, це умовна робота над помилками, в тому сенсі, що у нас є ряд реєстрів типу реєстру виборців, демографічного реєстру і такого іншого, але вони не мали повноти інформації з точки зору актуальних там номерів телефонів, не мали актуальної інформації щодо актуальних номерів, актуальних адрес місця проживання і ряду інших даних, які є необхідними для ведення військового обліку. І у цьому зв'язку ми, по суті, наздоганяємо те, що втратили з точки зору наявності у держави інформації про людей, які проживають на території України або поза межами території, і, відповідно, мають військовий обов'язок. І першим для того, щоб реалізувати оці відносини між людиною і державою, необхідність, передусім, є в засобах комунікації. От додаток, він спрямований на те, щоб, умовно, громадянин і держава обмінялися номерами телефонів, ну, грубо кажучи, і іншою інформацією базовою про себе. А наступний етап, от дивіться, до чого я веду, що останні місяці з ухвалення мобілізаційних законів, ось цих комплексних, йшлося про те, що оновлення даних буде відбуватися через електронний кабінет або через кабінет військовозобов'язаного. Що потрібно, щоб цей додаток, застосунок перетворився на повноцінний кабінет? І чи заплановано, або як ви бачите, чи можливо туди буде додати інші документи і довідки, аби не стояти в чергах до ТЦК? Ну, на сьогодні державі достатньо цієї інформації. В підсумку, в перспективі, він, безумовно, буде вдосконалюватись, тому що набагато більше інформації, насправді, підлягає актуалізації з, відповідно, військовим обліком. Наприклад, мова йде про сімейний стан, про, відповідно, наявність захворювань, ну, і багато іншої інформації, яка буде поступово актуалізовуватися. На сьогоднішній день ті, хто, власне, оновив свої дані, вони можуть отримати, а можуть не отримати, відповідно, повістку щодо проходження військово-лікарської комісії. Це також важлива частина. Власне, під час воєнного стану кожен рік військовозобов'язаний має проходити цю ВЛК. В мирний час мова йшла про один раз на 5 років. Тобто от інформація про стан здоров'я – це така ж базова інформація, як інформація про вік, адресу проживання і такого плану інші речі. І повне оновлення даних відбудеться тоді, коли держава буде знати про ці базові параметри, наявність бронювання, підстав для відсрочки, сімейний стан, відповідно, стан здоров'я. І у цьому зв'язку приймати рішення щодо реалізації чи нереалізації в подальшому мобілізаційних процедур відносно кожної конкретної людини. А хто із військовозобов'язаних скористатися електронним кабінетом чи додатком «Резерв Плюс» не зможе? Тобто, наприклад, людина, яка не має військово-облікових документів в принципі, ну, ще не зробила їх, наприклад, не змінила там приписне на військових квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Я так розумію, немає сенсу, власне, реєструватися, потрібно одразу все ж таки йти в ТЦК і вирішувати ці питання на місці.
Ну, справа в тому, що закон передбачив три можливі варіанти. Перше – це безпосередньо в ТЦК, друге – це центр надання адміністративних послуг, громадяни також ним користуються, і третій – це, власне, дистанційний електронний варіант. Вони в цілому еквівалентні, лише, можливо, в питанні часу. Тобто, ну, хтось вважає необхідним піти одразу в ТЦК, отримати направлення на військово-лікарську комісію і одразу закрити всі питання. Хтось йде іншим шляхом, спочатку оновлює в електронному вигляді свої відомості і чекатиме, відповідно, виклику, який може надійти, може ні. Ну, до речі, при візиті в ТЦК це ж не гарантує одразу нічого, не гарантує, що тебе відправлять одразу на військово-лікарську комісію. Треба буде розуміти, що вони також мають певну пропускну здатність, і держава буде регулювати питання, тобто вона буде когось, ну, щоб не створювати там товпи, власне, в поліклініках або в інших місцях, де ці комісії проходять, будуть розтягувати відповідно в часі візити наших громадян, які, власне, мають обов'язок мобілізації. І, до речі, наприклад, наявність відсрочки, бронювання і так далі, воно автоматично не кличе за собою відсутність необхідності оновлювати дані щодо стану свого здоров'я, а інакше кажучи, проходити військово-лікарську комісію. Тому у цьому зв'язку це довгий процес, ми лише на його початку, поки все відбувається успішно, будемо сподіватися, що так відбуватиметься і надалі з точки зору організації цього процесу. Про саму ініціативу. Ось це винятково український досвід. Чи знаєте ви приклади з інших країн, як би так активно застосовували додаток для оновлення власних даних для того, щоб відповідати, для того, щоб військо знало? Я думаю, що, мабуть, це вперше, тому що, власне, ми маємо розуміти, що наша війна, вона є найбільшою в Європі з часів Другої світової війни, її завершення. Просто, наприклад, у європейських країн і тим більше в Сполучених Штатах, де професійна повністю армія і не було ніколи загальної мобілізації, знову таки, з моменту Другої світової, в них не було потреби в розробці подібного роду механізму. Можливо, щось ближче до цього є в державі Ізраїль, де загальний військовий обов'язок і, в принципі, воєнні дії для них, на жаль, також не є чимось новим, але там в силу історії, в силу того, що це триває давно, в них інші механізми, вони є безумовно більш аналоговими, там просто держава має базу резервістів, люди постійно проходять підготовку, перепідготовку, відповідні збори, і там здебільшого, наскільки мені відомо, все відбувається шляхом телефонного зв'язку, або, ну, держава в курсі про всі адреси, бо постійна необхідність докваліфікації цієї обумовлює інтенсивність спілкування держави і громадян. Ну і там зовсім інший же обсяг населення, там 6 чи 8 мільйонів, а в Україні 40 мільйонів загального населення. І ще уточню таку річ. Ми говоримо про плюси ось цих додатків, а які, чи є ризики і які ці ризики? Зокрема, щодо безпеки даних. Ну, це звичайна історія. Ми, в принципі, навчилися захищати відповідні бази даних. В нас їх багато. В нас є база Державної податкової служби, в нас є, відповідно, серйозно цифровізована банківська сфера, у нас є реєстр виборців, демографічний реєстр і, насправді, багато яких іще. І протягом всього часу незалежності ми не чули про серйозні суттєві витоки, злами або щось на кшталт цього. Тому тут плюс-мінус ми можемо бути спокійними, принаймні з позиції нашого досвіду, який ми маємо протягом всіх часів незалежності, і в тому числі більше ніж 2 років повномасштабної війни. Тому в цілому, ну, ризики, вони існують завжди, ну, умовно кажучи, чи можуть у когось зламати мобільний застосунок в банківській установі і там зняти всі кошти. Ніби такий ризик існує, але ми бачимо, що подібного роду випадки, вони поодинокі, кіберзлочинність, вона існує, але вона не є таким явищем масовим, і в цілому без певних необачних дій з боку самих громадян жодним чином втручання в банківську систему не відбувається. Тут ми маємо щось подібне, ну, умовно кажучи, якщо там ворог дізнається адреси електронної пошти наших військовозобов'язаних, то, мабуть, це не найбільший страх. Це все було основні дані щодо ім'я, прізвища по батькові, там дати народження, це все було в демографічних реєстрах, і якщо вони сильно хотіли, вони, мабуть, пробували вже ламати демографічний реєстр, але ми бачимо, що нічого в них не вийшло, або, ну, ця інформація не має жодної цінності такої великої, щоб цим займатися. Пане Геннадію, чи зможуть українці за кордоном скористатися додатком «Резерв Плюс», електронним кабінетом, щоб оновити свої дані? І взагалі, які варіанти оновлення своїх військово-облікових даних зараз у військовозобов'язаних чоловіків, які перебувають за кордоном?
Ну, наразі це тільки цей додаток. Можливо, підключать ще до цього процесу консульські установи і посольства. Наразі інформації ми такої не маємо. Так чи інакше, ми маємо розуміти, що процес для нас достатньо новий. Хоч ми і успішно долаємо перші етапи, але він в процесі буде змінюватися, удосконалюватися, враховуючи досвід, який ми набуваємо от сьогодні і зараз. Тому прогнозувати можна лише те, що будуть певні зміни з точки зору підзаконного регулювання, але це процес і це нормальна ситуація. На сьогодні ми повною мірою передбачити всі можливі такі, ну, якісь недоліки, які спливуть по ходу реалізації закону, ми не можемо, але ми можемо передбачити, що вони будуть. Якими вони будуть, це, думаю, питання до наших державних органів. Вони будуть аналізувати інформацію в процесі і будуть вносити необхідні зміни для полегшення, для удосконалення відповідного процесу. Тут ремарку ще додам про руку Кремля, як її називають, і схожі речі. Вихідними читав історію про те, що російські, або ж, можливо, і не російські спецслужби, а організації, афілійовані з Росією, закинули в Apple Market і Google Plus додатки, які імітують український Резерв Plus. Мабуть, же їм захотілося отримати номери телефонів і імена українських військовозобов'язаних, якщо от таку підміну надумали зробити. І навздогін ще важлива річ з цього про електронні повістки і електронні виклики на ВЛК. От ви на початку розмови говорили, що виклик або запрошення на військово-лікарську комісію може надходити через цей додаток, і чи повістки будуть надходити через цей додаток? Сьогодні це питання не зовсім зрозуміле з точки зору підзаконного регулювання. Так чи інакше, при оновленні даних громадянин зобов'язується визначити свою поштову адресу, за якою, власне, може бути здійснений виклик. І в подальшому новий закон, він, так би мовити, звужує коло для зловживань. Він передбачає, що окремі документи, які надходять від ТЦК, будуть вважатися врученими, в тому числі у випадку, якщо з пошти надійде зворотні повідомлення про неможливість, власне, вручення кореспонденції, яку ТЦК направив. Отут момент є важливим, бо дуже часто у нас дійсно там повістка вручається лише під підпис, і це було загальним місцем. Сьогодні, враховуючи, що громадянин підтвердив своє місце проживання, він може отримати її поштовим відправленням. Потім, якщо хтось недобросовісно робить вигляд, що не бачить її, не забирає, вона буде вважатися врученою. От такий механізм обходу зловживань з боку недобросовісних наших співгромадян передбачений новим законом, і в цьому суттєва частина його логіки і полягає. Дякую вам, пане Геннадію. Дякую, що роз'яснили важливі моменти для наших глядачів. Я впевнена, що цей ефір буде корисним для багатьох, хто ще не завантажив собі Резерв Плюс. Радимо це зробити, тому що, ну, якщо плануєте зараз оновлювати дані, ймовірно, це як за фактом може позбавити вас від необхідності стояти у великій черзі до територіального центру комплектування. Дякуємо. Це був Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. До наступної теми будемо переходити про динамічну ситуацію в енергетиці та ризики аварійних відключень. Поговоримо далі. Потепління знизило рівень споживання електроенергії в Україні. Це, ймовірно, дасть можливість не застосовувати графіки відключень вночі та вранці. Про це заявив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький в ефірі телеканалу «Суспільне» в марафоні «Єдині новини». Однак повністю уникнути відключень світла не вдасться. Після вихідних зі світлом цілодобово «Укренерго» знову повертається до погодинних відключень. Діятимуть вони із 18 до 24 години. Скільки саме і в який час в оселі не буде електрики, можна дізнатися на сайтах «Обленерго» або на сторінках постачальника в соцмережах. Відключення стосуватимуться як населення, так і промислових споживачів. Водночас об'єктам критичної інфраструктури світло відключати не будуть. До нашого ефіру приєднується Оксана Іщук, виконавчий директор Центру глобалістики «Стратегія 21». Пані Оксано, вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю. Пропоную оцінити систему. Традиційне наше питання, яке ми ставимо про енергетику щотижня, пропоную оцінити стан енергосистеми зараз і чи справді потепління, яке ми спостерігаємо, поліпшить подачу електрики в будинки українців?
Після обстрілів росіян наприкінці березня, на початку квітня, енергосистема зазнала значних втрат, і ми бачимо, що не суттєве зменшення погодних коливань з 14-15 травня призвело до того, що «Укренерго», оператор енергосистеми, був змушений застосувати графіки відключень. Зараз погода трошки покращилася, і дефіцит в енергосистемі теж став меншим. Щодо того, якими будуть подальші графіки, це буде залежати від погоди, звісно, спеку, коли люди будуть вимушені включати кондиціонування. Витрати електроенергії будуть більшими, і, можливо, тоді теж потрібно буде застосовувати ще більші графіки відключень. Поки що, що потрібно розуміти, тривалість відключень, вона буде залежати в першу чергу від споживання і від можливості генерації нової електроенергії в енергосистемі. А можливість генерації, вона залежить від того, наскільки будуть потужними, чи взагалі будуть подальші обстріли зі сторони ворога. А у зв'язку з потеплінням, підвищенням температури та літнім сезоном, коли люди активно включають кондиціонери через спеку, чи варто взагалі сподіватись влітку на якісь конкретні стабільні графіки відключень протягом літа, щоб люди могли підготуватися? Чи все ж таки ситуація в енергетиці наразі є настільки непередбачуваною, що ми не розуміємо, яким буде дефіцит і скласти, по скільки годин можуть тривати ці відключення, ми зараз не можемо? Якщо статус-кво, то який зараз є в енергосистемі, тобто якщо генерація залишиться тою, яка вона є, тоді можна скласти прогнозовані графіки відключень. Але якщо будуть подальші обстріли, які будуть саме націлені на енергосистему, тоді, звісно, будуть складатися вже нові подальші графіки. Зараз не можна сказати, чи це буде 4-4, як було позаминулої зими, чи це будуть інші якісь графіки. Потрібно розуміти, що чим більше росте споживання, тим триваліші будуть графіки відключень, навіть зі збереженням статусу кво в системі, той, який є зараз. Тобто, що потрібно від споживачів, це в першу чергу ощадливо споживати електроенергію. Ну от зараз же графіки не витримуються. От у тебе, Ясю, витримуються графіки? У мене, наприклад, Насправді, у перші дні, звісно, ні. Так само, як ми знаємо, що найближчі дні можливі також відключення. Там були ці, знаєш, світло-сірі годинки у графіку, коли, так, можливо, буде світло, а можливо, його не буде. У мене було. У мене, наприклад, після 6-ї вечора вимикається світло. Коли воно вмикається, я не розумію. Один раз намагався дочекатися, о 1:30 я вже не витримав і заснув, але до 1:30 його не було. Я хочу уточнити у вас, пані Оксано, ще таку річ. В соцмережах і, ну, взагалі в приватних розмовах виписують багато людей про те, що ці відключення ніяк не пов'язані із російськими обстрілами, бо їх давно не було, це якась конспірологія, якась змова і так далі. Що ви відповісте на от такі докори? Ви, мабуть, вже і самі бачили в соцмережах, що багато людей про такі речі пишуть, але ще ж варто враховувати, що в нас кожне літо атомні станції стають енергоблоки на ремонт і обслуговування. Що відповідати от на такі закиди, які ми бачимо в соцмережах? Ну, тут мають працювати в першу чергу дезінформаційні компанії наших спеціальних органів, які заточені на те, щоб проводити контроперації по протидії таким ІПСО, інформаційним операціям у соцмережах. Зрозуміло, що останні обстріли, які були ось 22 березня, 29 березня, 11 квітня і потім там далі, вони дуже сильно вплинули на генерацію. Зокрема, були виведені великі потужності теплових електростанцій та гідроелектростанцій, що в свою чергу не могло не сказатися на можливості
енергосистеми України балансувати. Тобто оці ТЕС і ГЕС, вони виступали балансуючим фактором для атомних електростанцій. Атомна електростанція, вона рівномірно виробляє електроенергію, і вона не може за потреби збільшувати, але зменшувати. Тобто там вироблення електроенергії йде рівномірним. І оці ТЕС і ГЕС, вони якраз виступали балансуючим фактором, а так як більша частина їх була зруйнована, то цей балансуючий фактор, він, звісно, зменшився. І через це навіть от зараз, 20 травня, Укренерго змушена вводити графіки відключень світла, електроенергії. Тому те, що пишеться в соцмережах, це, звісно, це в першу чергу інформаційні операції ворога. А поясніть, будь ласка, пані Оксано, трохи детальніше щодо от виходу на ремонт блоків атомних електростанцій. Як це відбувається? Це за певним графіком? Якось по черзі вони їх відправляють чи як? Так, плановий ремонт електроблоків – це абсолютно запланована річ, яка відбувається за графіком. Зокрема, на початку квітня був введений в експлуатацію один з енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, який до цього перебував на ремонті, і виведені два інших блоки. Зараз в енергосистемі працюють 7 з 9 працюючих блоків, і вони всі ці 7 вони працюють на номінальній потужності і здатні виробляти приблизно 6 гігаватт електроенергії. Тобто це абсолютно плановий ремонт. Він, виведення цих двох енергоблоків буде тривати 612 днів за повідомленнями Енергоатома. І вже те, як компенсувати ці виведені потужності, для цього теж розробляються спеціальні плани і графіки компенсації, зокрема за рахунок тих же діючих наявних ТЕС, які залишилися, або в літній період за рахунок відновлювальних джерел енергії. До нашого ефіру приєднується також Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаю вас у нашому ефірі. Вітаю вас також. От ми щойно спілкувалися із пані Оксаною. Пані Оксана, ключову річ, ви про це теж заявляли, що українцям потрібно ощадити, і виробники, і держава закликає українців до ось цієї дисципліни в період, коли нам дуже складно, і з електрикою дуже складно. Ці заклики звучать уже місяць, а можливо і більше. Чи можете оцінити ви, як ця платіжна дисципліна, чи працює вона, ця не платіжна дисципліна, ощадна дисципліна, чи вона працює в Україні? Яким чином вона може поліпшити ситуацію з енергетикою? Ну, це називається управління попитом. Безумовно, що може кардинально покращити в умовах дефіциту, якщо громадяни будуть ощадливо відноситись до енергоресурсів і саме менше використовувати енергоємних приладів в пікові години особливо, то це суттєво допоможе енергетичній системі. Я навіть скажу більше, що якщо б у нас громадяни прислухалися до експертів і в останній тиждень ощадливо використовували енергоресурси, також якщо б ми могли б повністю використовувати імпортний потенціал, який, на жаль, не повністю використовується через причини, суб'єктивні причини, на мій погляд, через ті ж самі прайс-кепи, то у нас би ніяких відключень не було. Навіть на величезні, значить, руйнування. Але бачите, що, на жаль, громадяни не почули цей заклик. Начебто все було нормально, вони думали, і далі буде все нормально. Ну, ви знаєте, як кажуть, на дикому заході, що добре слово – це гарно, але якщо до доброго слова дається ще револьвер марки «Кольт», то це діє набагато краще. Тобто для того, щоб не додавався цей револьвер марки «Кольт», то люди мають слухати добре слово. А револьвер марки «Кольт» – це саме є відключення електричної енергії, коли в енергетичній системі утворюється серйозний дефіцит.
А пане Володимире, поточніть, будь ласка, в питанні імпорту. От що не так з імпортом електроенергії? Ви зазначали термін price cap. Що заважає імпортом перекрити ось цей дефіцит український? Ну, те, що імпорт у нас не використовується в повній мірі. У нас 1700 мегаватт можливості імпортувати, але ми її не використовуємо, оскільки є прайс-кепи, які не дозволяють нам імпортувати електричну енергію, коли це потрібно, оскільки ціна на РДН, ринку на добу наперед, вона і буває нижче, ніж в Європейському Союзі, і комерційно це невигідно. Тому «Укренерго» вдається до такої опції, як аварійні поставки, аварійна допомога. Але аварійна допомога, вона не завжди можлива, це по-перше. По-друге, це дуже сильно впливає на фінансовий стан «Укренерго», і вона це не може продовжуватися безкінечно. Крім того, самі підприємства мають не чекати цю аварійну допомогу, тому що вона безкінечно не буде тривати. Самі через трейдерів укладати контракти на імпорт електричної енергії. І тим підприємствам, які це зроблять, тих не відключатимуть. Ну, це треба 30% від години споживання цього підприємства будь-якого, так сказати, вкласти контракти, тоді вони будуть постійно з електричної енергії. В зимовий період це 50%. Така норма, вона діє вже майже півтора роки. І тому цей потенціал і імпорту, і також потенціал енергозбереження, управління попитом, він дуже важливий в цей складний період. Пані Оксано, чи рятує все ж таки імпорт електрики із Європи Україну від більш тривалих відключень? Так, можливо, там скорочує години оцих довгих періодів, коли немає світла у людей. Чи можемо ми собі дозволити збільшити обсяги цього імпорту? Чи це все ж таки занадто дорого і невиправдано? Ну, тут потрібно розуміти, що є певні обмеження. Тобто міждержавний перетин дозволяє імпортувати 1700 мегаватт на добу. Тобто більше цієї потужності ми імпортувати не можемо. І ось тут потрібно зазначити, що якраз в останні дні, за повідомленнями компанії «Укренерго», тоді, коли був дефіцит в енергосистемі, застосовувалися найбільший імпорт на рівні 1650 мегаватт. Тобто вони використовували майже всю потужність міждержавного перетину, яка була дозволена. Це перше. Потім, що потрібно розуміти, що ось якраз імпорт з Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини – це якраз та рятівна паличка, якраз, яка нас і рятує в періоди дефіциту електроенергії, і, зокрема, це перша, а друга – це аварійний імпорт. І якщо цих потужностей у 1700 мегаватт не вистачає, вже тоді, після цього, диспетчер «Укренерго», він встановлює певні ліміти споживання для обленерго, а ті вже, враховуючи ці ліміти, встановлюють графіки відключення електроенергії. Тобто «Укренерго» зараз робить всі можливі, застосовує всі можливі інструменти для того, щоб найкомфортніше для споживача пройти цей період. Також слід зазначити, що перед тим, як відключати домогосподарство і перед тим, як застосовувати імпорт, застосовується відключення промислових споживачів. Тобто відключення домогосподарств – це є вже останньою дією, яка відбувається, коли утворюється дефіцит в енергосистемі. Пане Володимире, а коли, власне, у енергетиці починається оце літо, коли з'являються літні піки, якою має бути температура повітря, щоб значно, можливо, посилити оці відключення, і коли вони почнуть тривати довше? Наскільки має потеплішати?
Ну, я хотів би трошечки доповнити щодо імпорту, тому що теоретично це правильно все сказано було, що імпорт теоретично використовується 1700, а насправді ні. Якщо подивитися, як він використовується впродовж доби, він не використовується повністю і навіть не використовується в дефіцитні години. Тому тут в мене, я не зовсім з паною Оксаною згоден. Коли температури, ну тут знаєте, температура це один із лише із факторів. Да? Тобто, це ще було правильно сказано, коли цей фактор має ще співпадати з фактором виведення атомних блоків в ремонт. Да? Тобто, і коли ці фактори накладуться, максимально вони накладуться саме в липні місяці. Да, тоді ситуація може погіршитись достатньо суттєво. Але такі фактори вже почнуть діяти, і вони вже діють з травня місяця. І в червні, якщо буде спека, то тоді понад 25-26 градусів температура. Тоді це посилить дефіцит в енергетичній системі. Ключова причина ось дефіциту, про котрий ми говоримо, варто підкреслювати, що це є Росія. Російські обстріли, російські знищення українських станцій. От, зокрема, я минулого тижня бачив, Центренерго в себе на YouTube-каналі публікувала, як виглядає Трипільська ТЕС. Ну, складно взагалі збагнути, що це електростанція. Що це був машинний зал, була електростанція. Так, я теж бачила ці фото, вони насправді вражають. І здається, що не віриться просто, що буквально там кілька годин тому там працювали люди, яких просто вчасно евакуювали. Так, так, каміння, дроти і якісь кнопки. Так. В цьому контексті питання, чи встигне це з відновленням, чи встигне Україна з відновленням станцій до найтакого суворішого осінньо-зимового періоду? Що для цього потрібно? Який ресурс для цього потрібний? І чи треба вдаватися до плана Б або плана В або плана Г з підвищенням тарифів для населення і бізнесу? Ну, на 100%, що не вспіємо ми повністю відновити всю інфраструктуру втрачену. Це просто неможливо, не теоретично, не практично. Ну, як можна відновити Дніпро-ГЕС, чи як можна Трипільську ТЕС відновити, всі ці потужності? Частково, да, частково, можливо, там із втрачених 8 гігаватт, якщо ми відновимо там десь 2 гігаватта за потужністю, ну, це вже буде непоганий результат. Да? Тобто, але повністю безумовно, що ми це не відновимо. Що стосується, що робити в цій ситуації, насамперед потрібно йти з найлегшого. Найлегше – це ефективніше використовувати потенціал імпорту, а також домагатися збільшення ліміту на імпорт електричної енергії з Європейського Союзу хоча б до 2500 мегаватт. Потім потрібно займатися управлінням попиту, про це, що я говорив, ефективне використання ресурсів в пікові години насамперед. Ну і, безумовно, дуже важливо це також займатися децентралізованою генерацією, насамперед встановленням малих електростанцій газових, газопорошнівих електростанцій, когенераційних установок, газокомпресорних станцій. Але, знов-таки, це не так швидко робиться, такі проекти. На них потрібний певний час, не менше 6 місяців, а в наших умовах, можливо, це займе і більше 8 місяців. Пані Оксано, але при цьому уряд все ж таки виділяє 1,5 мільярда гривень на відновлення Трипільської та Зміївської ТЕС. Чи варто, на вашу думку, вкладати зараз такі великі кошти, досить великі кошти в
відновлення теплової генерації? Чи, ну, тому що ми розуміємо, що це об'єкти великі, їх захистити ну, майже нереально, і ворог продовжить їх атакувати. Чи бачите ви в цьому логіку, чи все ж таки потрібно українському уряду сконцентруватися на більш розосередженій системі менших станцій? Ну так, я тут погоджуюсь з колегою, що дійсно краще зосередитися на створенні об'єктів малої генерації, яка була децентралізованою, тобто це були б малі, наприклад, когенераційні установки, які були прозосереджені по країні, а не на відбудові великих об'єктів, які були вщент зруйновані. Окрім того, потрібно розуміти, що наприклад, якщо це буде там відбудова Трипільської ТЕС, то потрібні також додаткові засоби ППО для захисту таких великих об'єктів. Немає наразі, якщо враховувати той стан системи, яка є зараз у нас, протиповітряної системи з дефіцитом установок ПВО, то, на мій погляд, варто сконцентруватися на децентралізації системи, на будівництві малої генерації, а не на будівництві високовартісних таких об'єктів, які потрібно будувати багато-багато місяців і які самі по собі мали би мати окремий захист протиповітряної оборони. А хто взагалі з цим має повинен мати справу? От я періодично читаю і в новинних стрічках про те, що Київ запланував 6 малих таких станцій побудувати, в Харкові запланували побудувати, а хто їх має будувати? І чи ви бачите вже реальні якісь кроки до того, що вони з'являться? Хоча б проєктна документація розроблена. Я знаю, що один з таких проєктів був реалізований Ірпінською громадою. Це один з таких пілотних перших проєктів. І вже є певні проєкти під парасолькою USAID в Україні. Вони займаються впровадженням когенераційних установок. Але, звісно, це не той масштаб, який би зміг якось змінити стан справ, який ми зараз маємо в енергосистемі. Тобто це перші такі проекти пілотні, які відкривають шлях до подальшого впровадження. Хто конкретно займається, це вирішується на місці територіальних громад, якщо говорити про конкретно малу генерацію, про когенераційні установки за допомогою міжнародних спонсорів. Пане Володимире, а як міжнародні партнери, вже частково ми почули від пані Оксани її думку, як міжнародні партнери допомагають зараз Україні у відновленні її енергетичної системи, її інфраструктури, яка зараз допомога нам потрібна найбільше, вкладати в оці нові об'єкти, чи все ж таки для нас дуже помічним є те обладнання, з які європейські країни передають Україні зі своїх закритих електростанцій? Ну, ви знаєте, на мій погляд, в такій складній ситуації нам обирати не приходиться. Тобто все треба робити, все, що можливо, максимально швидко. Якщо є можливість максимально швидко відновити якийсь великий блок, це треба робити. Якщо є можливість завести швидко якусь генераційну установку малої потужності, ну до порівняно малої, до 30 мегаватт, теж треба це робити. Приклади є дуже добрі, наприклад, уряд Данії дуже сильно допомагає Україні в відновленні енергетики. Ну це як приклад. Наприклад, уряд Данії, він взяв на себе турботу за Миколаївською областю, там реалізуються проекти, відповідно виділяються кошти. Тому цей досвід, мені здається, Данії потрібно розповсюджувати. Також Німеччина достатньо активно цим питанням займається, інші країни. І я думаю, що в принципі тут проблема ще є одна, що у нас існують серйозні вади моделі ринку електричної енергії, тоді, коли замість залучення інвестицій, ця модель вона продукує велику кількість боргів. І коли не існує ефективної комерційної моделі, це інвесторів відлякує. Тому тут є над чим ще
попрацювати. І треба якимось чином, ну, уряд цим займається, але дуже повільно ліквідувати проблему боргів і створити умови, за яких інвестор чітко розумів, як він може отримати повернення коштів плюс прибуток від вкладених нових інвестицій, в тому числі і в будівництво децентралізованої генерації. Тому що лише за рахунок фінансової допомоги чи допомоги обладнанням ми дану проблему не вирішимо. І в цьому контексті треба розглядати і питання збільшення цін на електричну енергію. Тому що на сьогодні, наприклад, для населення ціна у нас менша, ніж для промисловості, десь приблизно в 2,5 рази. І вона трималася лише за рахунок покриття коштами Енергоатома і Укргідроенерго. Але таких можливостей зараз в цих компаній нема, тому що Укргідроенерго вона втратила 50% потужності, Енергоатом втратив Запорізьку атомну станцію, також вийшов на літні ремонти. Тому просто без підвищення цін не обійтися. Але підвищувати ціни треба не відразу, повністю це неможливо. До рівня там 6,5-7 гривень, ну це просто не витримають люди. А це треба робити, по-перше, послідовно, в три етапи. Думаю, що на першому етапі це близько 4 гривень має бути. І плюс компенсація з бюджету, адресна компенсація для малозабезпечених громадян саме не дешевою електричною енергією, а в грошовій формі. Тому що коли йде компенсація дешевою електроенергією, тоді це можуть бути зловживання, тобто для домереж, які передають електричну енергію для побутових споживачів, приєднуються промисловці, і тут ідуть дуже серйозні зловживання і корупційні механізми. Пані Оксано, а ви як вважаєте, чи можливо уникнути підвищення вартості електроенергії для побутових споживачів і для бізнесу, для промисловості в теперішніх умовах, які ми маємо зараз? Підвищення тарифів є абсолютно необхідною умовою для того, щоб мати можливість відновлювати енергосистему, принаймні частково проводити ті необхідні ремонтні роботи, які зараз заплановані. Тому, звісно, регульовані тарифи на рівні 2 гривень 64 копійок за кіловат на годину, вони є, по-перше, одними з найнижчих в Європі, а по-друге, вони є неприпустимими для країни, в якій енергосистема потребує таких масштабних фінансових вливань, як наша. Тому лише за рахунок міжнародних донорів ми вже не можемо її відновити, а тому потрібно проводити поступове, звісно, підвищення тарифу. Зокрема, як сказав вже мій колега, потрібно проводити це підвищення в кілька етапів. І перший етап має не перевищувати 10-15% від вартості електроенергії, яку ми маємо зараз для побутових споживачів. Тобто це дійсно має бути не вище там, 3 гривень, мабуть, за кіловат на годину. І також потрібні правильні і гарно працюючі, ефективні програми монетизації субсидій, які б в грошовому еквіваленті проводили субсидіювання для малозабезпечених верств населення. Тому це все кроки, які є необхідними, і рано чи пізно ми до них прийдемо. Тобто це в перспективі наступних місяців потрібно буде запроваджувати політику підвищення тарифів. І ще від себе додам, варто громадянам ставити також двотарифні лічильники, оскільки вони дуже стимулюють ощадити. Кажу із власного досвіду, коли вночі в 2 рази менший тариф, хочеться здебільшого все ставити і тоді. Пані Оксано, я вам дякую за участь в нашому ефірі. З нами була Оксана Іщук, виконавча директорка Центру глобалістики «Стратегія-21».
Пане Володимире, сонце – це той ресурс, який взимку ми не можемо використовувати в такому обсязі, як хотілося, але зараз уже в теплі весняні та літні місяці сонячні ми зможемо користуватися сонячною енергією активніше. І чи значну частину дефіциту можна влітку закривати завдяки саме сонячній енергетиці? Ну да, це дійсно так. Сонце дуже добре працює влітку, коли багато сонячних днів, і якщо б у нас не було в свій час збудовані сонячні електростанції, то ситуація була б набагато гірша, обмежень було б набагато більше. Тому думаю, що це теж перспективний напрямок розвиток сонячної енергетики, але знов-таки треба зауважити, що для зимового періоду сонце все ж таки не підходить так добре, як, наприклад, ті ж вітроелектростанції, чи біопалива, чи системи акумуляції, тобто такі, як energy storage для маневрування потужності. І я думаю, що потрібно якось зробити, мабуть, навіть це на законодавчому рівні, що будівництво нових сонячних електростанцій має бути поєднано з також з Energy Storage, щоб це був єдиний проєкт, коли сонячна електростанція, вона працює з Energy Storage, коли сонця багато, можна накопичувати електричну енергію, а коли його мало, то можна цю електричну енергію, наприклад, там в години пік, там вечірні використовувати і таким чином збалансовувати і максимально ефективно використовувати сонячний потенціал. Ну і коли говорити про сонячний потенціал, не обов'язково це має бути промисловий. Можна і звичайним користувачам ставити в себе вдома елементарні ці сонячні панелі. До прикладу, я побачив у свого сусіда, знаєте, на торці балкона така річ висіла, придбав собі. Вона дозволяє заряджати телефон, декілька павербанків, комп'ютер. Тепер таким користуються мій тато і мій брат. Ну, словом, у такі важкі часи літні воно дуже допомагає. Я вам дякую, Володимире, за участь у нашому ефірі. З нами був Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. До нашого ефіру також приєднується Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігорю, вітаю вас у нашому ефірі. Вітаю вас. Ми от щойно говорили із паном Володимиром Омельченком про альтернативи, про те, як компенсувати дефіцити. І тут мені виринула ще одна історія. Я думаю, ти, Ясю, точно пам'ятаєш, як на початку 2023 року йшлося про те, що Туреччина відправить в Україну плавучі електростанції, вони будуть стояти і допомагати нам генерувати електроенергію. Єдине, це... тільки не можу згадати, чи далі заголовків я щось бачила з цього приводу. Ну, от так. Поясніть, будь ласка, чому зупинилися от такі проекти, і чи справді варто серйозно ставитися до таких розмов? Ну, тоді було питання безпеки цієї плавучої станції. Потім була розмова, може, її десь в Румунії пришвартувати, а звідти вже розподілом довести необхідну потужність до території України, але ну, це лишилося на рівні розмов, скажімо так, і планів. Тим не менш, зараз ми розуміємо, що коли відсутня можливість достатньої генерації, то якраз наголос буде робитися на розподільчу генерацію. Це або ці міні-ТЕС, або десь ці когенераційні установки. Можливо, десь більше сонця буде розміщено. І є сенс для громад робити стимул для розвитку, наприклад, домашніх СЕС, там, де до 30 кВт і запускають, відповідно, потужність в мережу. Є над чим працювати. Я думаю, велике поле. Хоча, зрозуміло, паралельно з тим ми бачимо і необхідність відновлення великих теплоенергостанцій. Ну, для прикладу, та ж сама Трипільська. Ми бачили, як уряд, власне, виділив кошти на відновлення, бо є розуміння, що в великих громадах не завжди встигнеш
оперативно перелаштувати, наприклад, систему опалення в опалювальний період, і тут вже велика теплоелектростанція вже виконує подвійну роль. Тому, я знаєте, найголовніше тут, що треба мати ресурс на всі ці ідеї, а також ресурс і оптимізоване законодавство. Тому що завжди у нас на рівні законодавства десь є такі приховані камені. З однієї сторони і присутня політична воля, і Верховна Рада приймає правильні закони, і уряд на своєму рівні приймає підзаконні акти. А потім, коли спускаєшся оці дєбрі-дєбрі під законку, то розумієш, що не завжди це все можливо швидко зробити. Тому зараз необхідна подальша велика робота саме в напрямі нормативки. Це дуже важливий момент. А як розвинути активну роботу у напрямі, можливо, залучення якихось інвестицій? Наскільки Україна в умовах постійних обстрілів та небезпеки має сили і змогу залучити інвестиції для розбудови української енергосистеми? Я навіть не кажу про відбудову, а все ж таки більше про нові об'єкти генерації. Наскільки це можливо в наших умовах? Дивіться, ми під час широкомасштабної війни розпочали фактично будівництво двох атомних реакторів на Хмельницькій АЕС, 5-6, за технологією AP1000 від Westinghouse. Так само здійснено аналогічне оголошення щодо Південно-Української АЕС, теж стосовно двох реакторів західного зразка. Це вкрай важливий сьогодні маркер, показник для енергетичних компаній, що в нашу державу можна вкладатися, тим паче зважаючи на те, що ми фактично будемо перебудовувати всю енергосистему з прицілом на диверсифікацію постачань, а також децентралізацію, то, звичайно, я думаю, що інвестиції сюди якраз в плані енергетики будуть заходити. Цьому так само будуть сприяти і програма Ukraine Facility, розрахована до кінця цього року. Ну і також інші програми співпраці з нашими партнерами. Ми знаємо, що саме цільове використання відновлення української енергетики зараз дуже багато партнерів виділяють на це кошти. Тобто в Україні, навіть незважаючи на постійні обстріли, на те, що Росія цілиться по українським енергооб'єктам, можна заробляти на цьому гроші бізнесу, так? Зокрема, українському і іноземному, якщо правильно інвестувати. Чи треба ще законодавство підправити, як ви зазначаєте? Ну так, це звичайно, це потрібно робити, але загалом, принципово, звичайно, ми маємо можливості для заробітку. От, наприклад, навіть якщо подивитися на ситуацію з сонцем, відповідно, з інвесторами, які вкладалися у відновлювальну енергетику, то так, ми маємо там десятки мільярдів боргів там по гарпоку, але ж цей борг зменшується, розумієте? Під час широкомасштабної війни ми знаходимо можливості для зменшення боргу. І він зменшився до 27 мільярдів гривень і далі продовжує зменшуватись, тому що це сьогодні є важливим елементом державної політики, яка якраз і показує, що інвестори можуть заходити працювати на українську енергетику, допомагаючи їй новими потужностями. Ну, врешті-решт, у нас зараз паралельно розвивається тема, наприклад, з інвестиційними парками, індустріальними парками. І, відповідно, інвестиції – це ж теж, ми ж розуміємо, треба і посилення енергетичної складової. Тому багато дійсно зараз проєктів в повітровій енергетиці, зараз особливо це захід країни. Сонце так само дійсно продовжує активно розвиватися. І навіть скільки різних компаній зараз в Україні допомагають під ключ банально вам оформити, тільки надайте кошти. Тобто навіть промислові об'єкти собі ставлять подібні станції для того, щоб мати альтернативне джерело заживлення у разі певних перебоїв. Тобто якраз сюди дійсно кошти пішли, я думаю, що додатково інвестиції дійсно будуть залучені. Чи зможе, зрештою, диверсифікована нова українська енергосистема стати таким собі, знаєш, прикладом чи каноном для інших країн, щоб показати, що навіть у такі складні ситуації, в які перебувала Україна, можна переграти ситуацію на свою користь і змінити свою енергосистему на краще? Абсолютно, але знову ж таки ми маємо мати для цього
хорошу базу, політичну волю, сучасні економічні рішення, ну і, звичайно, підтримку бізнесу, який, ну, ми розуміємо, держава сама не може цього робити. Є у держави своя частина, але й маємо залучати енергетичний бізнес. І якраз Україна сьогодні показує, що дійсно, не дивлячись на широкомасштабну війну, це абсолютно можливо, і не дивлячись на те, що проти нас воює, нагадаю, все-таки держава, яка там по рейтингу Global Firepower продовжує займати другу позицію, і ще й ядерна держава, але все рівно вона не змогла за декілька років спричинити у нас тотальний блекаут. Перманентні відключення дійсно були, але це знову ж це показує, по-перше, міцність системи, а по-друге, її стан, який дозволяє сьогодні модернізовуватись на певних ділянках. Ну і знову ж таки, ми розуміємо, що Україна буде таким пауербанком Європи. Те, що ми сьогодні маємо 1,7 гігавати потужності фізичної спроможності контакту з європейською мережею, воно ж насправді по планах розширення аж до 6 гігават. Це, по суті, от якщо порівнювати, це як всю Запорізьку АЕС відправляти на експорт. Тобто це просто величезний контакт буде з енергосистемою Європи, і ми дійсно станемо, ну, фактично фундаментом подальшого економічного зростання всього ЄС. Ну і взагалі, коли глянути на світовий досвід і на от події, котрі відбувалися, зокрема на Близькому Сході, мені розповідали друзі, котрі побували в Лівані, в Бейруті. У них немає, ну, у них страшенно занедбана енергосистема, і під кожним кіоском дерчить цей дизельний генератор, що вони не зуміли налагодити. Або Судан чи країни Африки, в яких відбуваються бойові дії, вони абсолютно програли цю війну за енергетичну стабільність. А Україну монстр бомбить ракетами і дронами і цілиться прямо в ті електростанції, незважаючи на те, які умови ми маємо, ми дивовижно проходимо ці періоди. І ще хочу у вас, пане Ігоре, запитатися більш практичну річ. От ви зазначали про когенерацію, про сонячні станції, про вітроенергетику. А які є рішення для жителів багатоквартирних будинків? Як вони можуть поліпшити собі цю ситуацію з енергетикою власноруч або у співпраці з громадою місцевою? Ну, якщо це ОСББ, то, по-перше, встановлення сонячних панелей на даху для того, щоб заживити від автономки освітлення загальних місць користування. Можливо, навіть в залежності від будинку, можливо, іноді і ліфт потягне. От, не завжди так, але, ну, там, в залежності від конкретної ситуації. Якщо говорити про квартири, то, звичайно, це можна встановлення таких гібридних систем акумуляторних на літій-ферум-полімерній основі. Вони понад 10 років можуть працювати, і коли у вас є світло, акумулятори самі заряджаються, коли світло немає, автоматика переключається, і ви далі користуєтесь банально всім тим, що є. Але, знову ж таки, ви не бачите відключення світла загалом. А якщо ваша квартира виходить на південну сторону, ви навіть можете на балконі собі встановити сонячні панелі. Цього абсолютно буде достатньо для того, щоб заживити, наприклад, телевізор, ноутбуки, невелику апаратуру. Тобто, насправді, різні є рішення, всюди є унікальні моменти. Але якщо у вас, наприклад, навіть є десь діляночка невелика, там, ну, зрозуміло, там є багатоквартирні будинки з невеликою діляночкою, десь можна навіть і невеликий вітрогенератор поставити. Це взагалі буде повний комплекс. Ну, тут виключно бажання, ентузіазм і розуміння, що в нинішній час потрібно мати різні диверсифіковані джерела постачання. Ну і знову ж таки, держава хотілося б, щоб більше програм в цьому напрямі розвивалися, тому що це загальносуспільне значення зараз все-таки йти до подальшої децентралізації нашої енергосистеми. Пане Ігорю, ми дякуємо вам за цю цікаву розмову, за корисні поради. Це був Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії. Спасибі вам. А ми будемо сподіватися на комфортне літо, не надто спекотне, на не дуже холодну зиму, але також обов'язково і на сили оборони України, які захищають нас від оцих віроломних атак нашого ворога на, в тому числі, і об'єкти енергетики. Передусім на об'єкти енергетики.
А знаєш, до речі, де ще не було світла нещодавно? Да. У Севастополі тимчасово окупованому. А знаєш, чому? Була така річ. Така встрічця. Давай розкажемо. Тому у ніч що, так. Так, у ніч на 17 травня російські регіони атакували понад 100 українських повітряних та надводних дронів. Деякі джерела навіть наводять цифру 140. Безпілотники ГУР та СБУ вразили стратегічні об'єкти ворога. Так, після серії повітряних ударів загорівся Туапсинський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Він є 12-тим за потужністю в Росії. Більшість його продукції йде на експорт. У соцмережах оприлюднені численні відео прольотів безпілотників, які врізаються в об'єкти на території заводу. Крім цього, дрони завдали удару по потужностях із зберігання та відвантаження нафтопродуктів у порту Новоросійська. Є відео пожежі паливних резервуарів. Місцеві очевидці повідомляють про пошкодження нафтових терміналів. Також, за інформацією поінформованих джерел, дрони СБУ та ГУР атакували Севастопольську бухту в Криму та електропідстанцію Севастопольська. Значна частина окупованого Севастополя залишилася без світла. Знищені ворожі літаки та зруйнована аеродромна інфраструктура. Американська аерокосмічна компанія Maxar оприлюднила супутникові знімки аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму. На основі цих фото фахівці з опрацювання даних із відкритих джерел підтвердили, що на литовищі повністю знищено як мінімум два винищувачі – МіГ-31 і один Су-27, і ще принаймні один МіГ-29 зазнав ушкоджень. Також підтверджено враження паливної бази. Нагадаємо, в ніч на 15 травня на аеродромі Бельбек поблизу Севастополя пролунали вибухи, які супроводжувалися масштабною пожежею та вторинною детонацією. Згодом були оприлюднені фото знищених установок російського ППО С-400, які, ймовірно, знаходилися в районі аеродрому. Долучаємо до нашого ефіру Івана Тимочка, військовослужбовця та голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаємо вас. Атаки українських безпілотників, героям слава. Отже, атаки українських безпілотників, вони стають масовими. Дрони летять регулярно, дрони летять десятками. Уже навіть ми повідомляли про понад більше сотні по території Росії та тимчасово окупованого Криму. З чим пов'язано те, що Україна почала так масово і так активно використовувати дрони? Як ви оцінюєте, власне, ефективність масового такого застосування БПЛА Україною? Ну, а як зрадонька про те, що в Україні безпілотники не випускаються, а де ж ці всі спікери-крикуни, які заявляли, що тільки вони можуть врятувати українську армію в плані виготовлення, підготовки безпілотників, особливо в їхніх там якихось приватних структурах, які не будуть взаємодіяти з державою, бо вони унікальні. Де це все? Насправді відбулася і відбувалася системна робота по підготовці, перш за все, не просто випуску самих безпілотників. Тут варто розуміти, що відбулася підготовка фахівців, операторів, відбулося їхнє навчання, залагодження, тому що підняти одномоментно велику кількість безпілотних літальних апаратів і скерувати їх на будь-який об'єкт в тилу Росії, причому на відстань там різну від 500 до 1000 плюс кілометрів, насправді далеко не кожний і не кожна навіть армія може зробити в наш час, оскільки це вимагає надзвичайної підготовленості підрозділів, які працюють в цьому напрямку, надзвичайної підготовленості розвідки, яка має визначити маршрути, звірити координати, визначити, де знаходиться ворожа система протиповітряної оборони, який захист конкретно взятого об'єкту, на який націлюються безпілотники. Також вберегти це в таємниці від ворожої, від окупаційної розвідки, від російської. Провести навчання, провести планування, злагодження цих операторів, провести взаємодію з українською системою протиповітряної оборони для того, щоб не було дружнього вогню. Провести десь репетицію для такого масового удару, тому що все одно це мали відбутися якісь командно-штабні навчання або підготовки. Це настільки величезний пласт роботи, що насправді дуже складно собі уявити, оскільки навіть Росія, яка десь претендувала на
монополію завдання безпілотниками, тими ж самими шахедами чи гераннями по території України за цей час не змоглася спромогти, скажімо, для завдання в значно меншій українській території завдавати ударів такою кількістю безпілотників, причому настільки ефективно. Бо те, що ми спостерігали навіть з відкритих джерел, які надано з Росії, ну тобто там де вони в себе всі знімали, то ми чули, як вони рахують, 70-й, 80-й вже пролетів. Тобто це означає, і ще й вони показують в онлайн-режимі, як безпілотники завдають удару по їхніх бюджетоутворюючих галузях, перш за все, це нафтопереробна галузь, газова, по заводах, які відповідають за випуск продукції для армії. Тобто це ті, скажімо, вузли, які росіяни мали би в першу чергу захищати, але не спромоглися ефективно вибудувати оборону. Я вже не кажу про наближені військові об'єкти в окупованому Криму, де за насиченістю систем протиповітряної оборони Крим, по суті, поступався хіба Москві насправді, оскільки вони намагалися з усіх сил вберегти і свій флот, і намагалися зі всіх сил зберегти, власне, авіацію, яка знаходилася в Криму, якою вони серйозно підсилювали свої війська, окупаційні війська на материковій території України, які знаходяться на півдні. Тут, насправді, крім того, як те, що заявлено, що операцію проводили два відомства, СБУ і ГРУ, ну, ми розуміємо, що і за підтримки Збройних сил, бо координація відбулася. Тобто це декілька різних структур зуміли поєднатися, взаємодіяти. І маючи достатню кількість фахівців, яких теж десь передувала робота підготовки, навчань, злагоджень. І що найважливіше, повторюсь, вдалося зберегти це в таємниці, тобто був обмежений витік інформації. Це надзвичайно важливо, бо в сучасних умовах боротьби розвідок і те, наскільки Росія намагалася вибудувати агентурну мережу до широкомасштабного вторгнення, і як вона намагається це зробити зараз, не вдалося їм ні запобігти, ні убезпечити. Крім цього, таке накопичення безпілотних літальних апаратів, нехай навіть там частково розосереджене, теж потрібно прикрити, потрібно розосередити, чи навіть звести, чи задіяти. Банально, там від заправки до виставлення їх і пусків для по конкретно заданих координатах, я вже не кажу про супровід у повітряному просторі до моменту ураження цілі. Це величезний, тобто те, що я навіть перерахував зараз таке, в такому значенні, наскільки це величезна і дуже серйозна операція. І взагалі вважаю, що це тільки репетиція насправді перед масованими ударами по російській військовій інфраструктурі, оскільки нас вже раніше заявлялося, що ми спроможні в майбутньому виготовляти безпілотники, які будемо запускати роями. Це, між іншим, чого Росія дотепер не спромоглася зробити, насправді. Це дуже важливий момент. Ну і окрім цього, якщо ми маємо навіть і ті безпілотники, які запустили, знищені чи збиті були ворогом, ну все одно зараз буде проведений детальний аналіз їхнього переміщення, маршрутів, де збивали, яка причина, підстави, де відбували, скажімо, втрачався зв'язок безпілотним апаратом, які це все буде масив вивчений і повторно, ну, я впевнений, що в скорому часі варто цього чекати. Вже не кажу про те, який моральний удар отримали, власне, окупанти в плані розпіарених своїх систем протиповітряної оборони, бо ці безпілотники знищували ті ж самі С-300, С-400 в Криму. А для розуміння, що С-400, ну, якщо на експорт, це $1.5 мільярда, якщо в межах Росії, це десь в межах 500-700 мільйонів доларів. А в ціні до безпілотників ми розуміємо, що це взагалі не порівняти. Так? Це як порівнювати собі вартість. Пане Іване, я пропоную глянути, зупинитися зараз на важливій річ, на цифрі. Росіяни заявляють, що 140 українських дронів, як повітряних, так і морських, вони атакували територію Росії, тимчасово окуповані території України. Чи не підмальовують росіяни ось цю цифру?
Чи справді Україна от таким об'ємом оперує? Якщо Україна оперує от таким об'ємом, це значить, що ми виходимо на паритет із тією ж Росією. Бо досі тільки Росія могла собі дозволити запускати проти нас такі кількості цілей. Оперативно-тактичні безпілотники, так, за рахунок поставок з Ірану, вони мали певну перевагу, це правда. Те, що в плані, скажімо, тих самих безпілотників тактичного рівня, ну, ми вийшли на паритет, на полі бою, і навіть десь вже їх і переважаємо. Це те, що навіть як на рівні командування вже підтверджено. Те, що тактично-оперативний і стратегічний рівень ми обганятимемо, а так виглядає, що обганяється російська система протиповітряної оборони чи російська система безпілотного управління, бо впевнений, що підтримку в повітрі, певну підтримку в плані розвідувальної або коригувальної, також і надавали наші безпілотники рівня стратегічного. Просто це, звичайно, десь зараз, напевне, залишається за певним кадром. Я просто кажу, масштаб роботи, який проведений, свідчить про те, що це готовність до системності. В плані паритету, ну, знову ж, при всій повазі і любові там українців до безпілотних літальних апаратів, на жаль, індивідуально чи окремо взятий тип вид зброї, він довго не може ефективно працювати, він мусить працювати в комплексі, тому що по окремому взятому виду зброї ворог теж намагається удосконалити свої системи, намагається протидіяти, і це вони будуть намагатися це зробити. Тут варто розуміти, що ми будемо серйозних мати результатів, якщо у нас буде працювати взаємодія авіація, безпілотні літальні апарати, те ж саме, якщо нам буде можливість застосовувати системи протиповітряної оборони в великій кількості, що, скажімо, дасть можливість як не відганяти, то принаймні збивати, чи не давати підніматися в повітря російській ворожій авіації, яка теж координує роботу своїх систем протиповітряної оборони. Це величезний комплекс має відбуватися на взаємодії. Сам факт того, що росіяни перший момент не змогли вирахувати, і психологічний удар завданий, це однозначно. І крім цього, ефективний удар по матеріальній частині, це теж позитив. Тут важливо, щоб надалі нарощувати темп і нарощувати ефективність. Щодо заявлених росіянами, ну, те, що там простий робітник на заводі рахує, що 80-й пролетів чи 70-й, ну, це означає, що він не задумується. Це просто людина на якомусь драйві, на ефекті озвучує цю цифру. Якщо би насправді вдалося їх знищити масово, російські системи там середньої, дальньої мережі протиповітряної оборони, та це означало би, що вони можуть малювати цифру і 1000. Це не так суттєво, вони вміють перебільшувати. Але якщо спостерігаємо в онлайн-режимі, що в одну точку прилітає по декілька безпілотників і вражають, ну, то звичайно, що тоді насправді путінська пропаганда буде намагатися робити протилежне, применшувати кількість таких засобів ураження для того, щоб не викликати паніку, бо це насправді зразу працює ще й віерно. Якщо по об'єктах наноситься масова кількість ударів, масована, там навіть якщо Росія, те, що вони підтвердили, 140, і більшість з них досягли цілей, це означає, що буде наступний етап. Тобто це ризик для працівників, які працюють на цих об'єктах, навіть не настільки на тих, які там завзнали удару зараз, як потенційно можуть отримати знову удар. А це означає, що та ж сама бюджетоутворююча галузь Росії, як нафтопереробна, зараз втрачатиме фахівців і кваліфікованих розробітників, які ніхто не схоче просто так ризикувати десь в далекій глибині Росії, там, знайшовши різні способи ухилення прямої мобілізації, загинути просто отак. Звичайно, що багато хто звільниться або буде звільнятися, або далеко мотивація втрат зникне до ефективної роботи, при найменшій можливості вони будуть намагатися чи сховати, чи уникати. Це насправді дуже серйозний ефект, який
Ми зараз не можемо, скажімо, оцінити матеріально, технічно чи якимись математичними обрахунками. Але це те, що в загальному впливатиме на загальні настрої, власне, кваліфікових робітників. Це далеко не люмпен, то я російський, що а-ля зеки чи, скажімо, маргінали, які не змогли себе зреалізувати в житті, які готові йти гинути на фронті. Це люди, які матеріально забезпечені, які є фахівці, які знають собі ціну. І, звичайно, що вони і будуть і носіями якоїсь і негативної інформації, бо те, що уклали певний договір з державою, що вони ефективно працюють з Росією, нехай буде і Росією, але вони паралельно вимагають для себе захисту, якого ні Путін, ні його армія не може їм гарантувати в глибокому тилу. Це дуже серйозно психологічно впливатиме. І оцей ефект, він буде виміряний тільки пізніше вже, коли будуть проведені певні роботи, дороботи. І тому, повторюсь, важливо, якщо цей темп буде ударів зберігатися, він буде унікальним. Так, пане Іване, тут погоджуюсь з вами, що цей темп, він буде унікальним і буде прекрасним, і впливає не тільки на настрої, так би мовити, у населення на Росії, а також так, дуже впливає... Так, не тільки в населення. От я читав історію про те, що в них співробітники НПЗ їхніх відмовляються на роботу виходити через ці атаки. Це прекрасна звістка. Недаремно, недаремно. Дякуємо вам. З нами був Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Дякуємо вам за цей ефір. Путін розповів китайській агенції Сіньхуа, яким бачить завершення війни проти України і майбутні переговори. Диктатор вважає, що в основу дипломатичного руху мають лягти саме китайські пропозиції. Це початок перемов зі збереженням сьогоднішньої лінії фронту без відведення російських військ, а також надання Росії гарантій безпеки. Тобто те, що ми чули і раніше, це не вступ України в НАТО, демілітаризація і все інше. Італійське видання «Кор'єре делла Сера» вже написало, що двоє друзів грають у різні ігри. Це про останній візит Путіна до Китаю. А в чому гра піднебесної? Що може дати Сі Цзіньпінь колезі? Журналісти вважають, що окрім переконань в тісній співпраці і дружбі – нічого. Причому Сі грає не поспішаючи, не відмовляє в підтримці терористу Путіну, але й допомагати не квапиться. Зате використовує слабкості партнера, щоб виграти максимум для своєї країни в економічних і торгових відносинах. З усіма очевидними, а також підкилимними моментами цього візиту Путіна до Китаю будемо розбиратися із нашим студійним гостем. Це Валентин Гладких, політолог. Вітаємо вас. Як ви вважаєте, пане Валентине, чи виправдалися все ж таки очікування Путіна від цього візиту до китайського лідера Сі Цзіньпіна? І чи все ж таки російський диктатор він розраховував на більш теплий прийом? В частині якихось об'єктивних досягнень, які були оприлюднені. Ви маєте на увазі топінамбур? Зокрема. Зокрема. Важко сказати, що цей візит був дуже ефективним для самопроголошеного президента Російської Федерації. Ну, чи досягли вони якихось окремих позицій згоди, які не були оприлюднені? Ну, зрозуміло, що ми можемо робити лише припущення. Але ці припущення, вони ж також мають ґрунтуватися на чомусь. І я схильний думати, що виходячи з інтересів Китаю, і виходячи з інтересів Росії, і виходячи з наявного у однієї, у іншої сторони, то у Китаю нема жодних мотивів для того, щоб надати Росії бажане. А що хоче Росія в цьому разі? Військово-технічної допомоги в першу чергу. Ну, тобто, зрозуміло, що Росія хотіла би отримати від Китаю дипломатичну підтримку, ну, дипломатичну і політичну. Ну, вона її теоретично має від Китаю. Більше, ніж дискусійне, зараз ми до того дійдемо. Потім вони хочуть отримати від них економічну підтримку. Економічну, в принципі, також мають. Тобто, питання дискусійне, чи в тих обсягах, в які їм би це хотілося, і наскільки це є вигідним. Я думаю, що Росія просто опинилася в ситуації крайньої
необхідності, коли погоджуються на будь-які вимоги з боку Китаю, ну, бо альтернативи за великим рахунком на це диспаритетні стосунки. Ну і третє, це, мабуть, ще дуже важливіше, ніж перші два пункти, це отримання суто військово-технічної допомоги. Ну, щось на кшталт того, як Україна отримує там в форматі Рамштайн. Але зрозуміло, що це в принципі неможливо. На сьогоднішній день немає фактів того, що Китай надає Росії зброю. Чи надає Китай Росії товари, які Росія не може використовувати для мілітарних цілей? Ну так, але навколо цього також точаться постійні суперечності, і Китаю постійно доводять до відома. І Китай не переходить, не порушує, грубо кажучи, брутально тих вимог, які висуваються формально внаслідок запровадження проти Росії санкцій. Ну, але знаходить певні моменти, як це реалізувати. А от що стосується політичної підтримки, то я належу до тих людей, які вважають, що Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія вийшла з цієї війни швидко. І тим більше не зацікавлений в тому, щоб Росія вийшла з цієї війни посиленою. Чому? Тому що Китай має такі диспропорційні стосунки з Росією якраз через те, що Росія веде цю безглузду війну. І якщо тільки війна закінчиться, відбудеться якесь політичне врегулювання, то Росія автоматично повернеться на європейські ринки, на світові ринки. В Росію повернуться європейські виробники, американські виробники, ну, з яким китайцям доведеться конкурувати на території Росії. А поки Росія перебуває через цю війну в ізольованому стані, зрозуміло, що Китай має всі інструменти Росію визискувати. Ну і крім того, треба розуміти, що для Китаю, в принципі, питання Росії є другорядним. Китай використовує Росію просто як інструмент впливу на інші центри сили на глобальній сьогоднішній мапі. А що може запропонувати за великим рахунком Путіну, Пекіну? Що? Ну, все, що він може запропонувати, вони і так уже мають від нього. Енергоносії вже вони запропонували. Там дійсно диспаритетні відносини, і вони очевидні. Але все ж таки Китай, як ви вже сказали, утримується від постачання зброї для Росії, від продажу зброї. І, звісно, жодних офіційних доказів про те, що вони це роблять, ми не маємо. Але є товари подвійного призначення, про які ви також згадали. Як ви вважаєте, чи була під час зустрічі тет-а-тет Сі та Путіна основною темою та як допомогти один одному обходити санкції краще? Думаю, що так. Ну, але, знову ж таки, я не думаю, що це особи перші говорили. Для того є профільні фахівці. Але треба розуміти, що це все відбувається не у вакуумі. Ми пам'ятаємо, що напередодні цього візиту відбувалися інші дипломатичні маневри з залученням Китаю. Ну, і зокрема, там був Лі Хуей, цей представник, він тривалий час провів у Росії. Я, до речі, не знаю, чому ми його в прізвище спотворюємо. Ну, тільки давайте не будемо казати його оригінал, прізвище в ефірі. Але просто мені дуже дивно, чому ми, як би сказати, те, що виглядає там ненормативною лексикою в російській мові, переносимо в китайську мову і дивимося на світ крізь призму російської фонетики. Ну, але в українській мові це теж звучить не дуже. Так, але оце в мене є питання до літредакторів. Ну, нам доведеться зірочки на вуста накласти, якщо ми скажемо це прізвище. Я не скажу, звичайно, але його прізвище не Лі Хуей. Ну, так. Давайте уточнимо, раз ми почали про іронію. З самого початку, от глядачам пояснити, чому іронізували щодо того самого топінамбура і документів, які підписали Китай і Росія під час цього, не знаю, форуму, під час цієї зустрічі. Чому це іронізується? Тому що це подивитися на масштаби Росії і подивитися на масштаби китайської економіки. І ми бачимо, що масштаби домовленостей і їхні доларові еквіваленти виглядають просто смішно. А якщо ми порівняємо товарообіг Китаю з Європейським Союзом або зі Сполученими Штатами Америки, то, в принципі, потужна співпраця з Росією вже виглядає дуже смішно, мізерно, нікчемно. А якщо ми подивимося на структуру цього товарообігу між Китаєм, Європою, Китаєм і США, структуру і з Росією, то це буде виглядати ще більш жалюгідно. Тобто це буде виглядати так, що за великим рахунком така потужна держава, як Росія, нічого запропонувати Китаю економічно цінного, в якості товару, який би Китай хотів купити в Росії,
Да, в тому анекдоті, що діти у вас гарні, але все, що ви руками робите, звичайно, жахливе. Так у них і з дітьми останнім часом теж не дуже добре виходить. От вони домовилися про продаж топінамбура. От ви їсте топінамбур, наприклад? Ні, я не їм топінамбур. Я взагалі дізнався про його існування завдяки цим домовленостям. Тобто, в принципі, візит відбувся не даремно. Він був корисний, Але я куштувала, але я зараз не про це. Дивіться, топінамбур. Тут же, що цікаво ще насправді, це ж був перший візит Путіна після його цієї псевдоінаугурації і після першого свого міжнародного візиту, передбачувано, до Китаю. Кремлівський лідер привозить топінамбур, хрящі і, відверто кажучи, жалюгідним виглядало те, що величезна російська делегація, яка приїхала там, натовп цілий, китайські їхні колеги, вони їх, так умовно скажемо, розділили на касти, видали їм такі значки. Тобто, якщо ти маєш там золотий значок, ти міг сісти за стіл, якщо в тебе там срібний значок чи якийсь інший, ти вже там міг десь подалі, а всі інші вже там на рівні разом з пресою були. Це нам вказує на що? На ставлення китайської делегації до росіян, які приїхали до них на поклон? Ну, дивіться, я думаю, що тут свою роль зіграв дипломатичний протокол. Просто цей дипломатичний протокол можна було б реалізувати і іншими інструментами без цього маркування. Може, їм би ще і печатки на лоба ставили, щоб китайцям легше було розрізняти. Бо вони ж також нашу антропометрію сприймають так, як ми їхню. Ну, тобто нічого образливого, це просто особливості людської психіки і які обличчя люди краще розрізняють. Ну, так, але я думаю, що все-таки тут більше дипломатичний протокол. Інша справа, що реалізація цього дипломатичного протоколу, вона дійсно може сприйматися дещо принизливо. Але не це є ключове. Ну, тобто, я розумію, що зовнішня символічна сторона, безумовно, відіграє свою роль, що для Китаю, де дійсно там оця от повага до церемоній, вона має тисячолітні традиції, да, не столітні, а тисячолітні традиції, має вагу. Але ключове не те, там, який чай вони пили, тобто, чи правильні їм там ці прислуговували. Ну, тобто, це все такі сигнали, вони, може, і важливі, але це все одно другорядне. Первинним це є ті домовленості, які на сьогоднішній день є оприлюдненими. І повторюся, що навіть якщо ми робимо припущення, цю конспірологію про те, про що вони ще могли домовитися, то я схильний думати, що з огляду на їхні інтереси, ні про що особливо вони домовитися не могли. Бо Китай прекрасно розуміє потенційні наслідки для себе, якщо раптом в своїх стосунках з Росією він перетне межу, де буде зачіпати інтереси своїх інших політичних партнерів, економічних конкурентів, як завгодно їх називаєте. Але стосунки з Росією для Китаю не є пріоритетними. Це треба усвідомлювати. І другий момент, також неодноразово вже говорив, безумовно, Китай побоюється послаблення Росії. Так само, як побоюються Штати, так само, як побоюється Європа. Тому що Китаєві потрібна Росія слабка, але не занадто. Так, да. Тобто йому от в такому стані, в якому вона сьогодні є, вона для Китаю просто є ідеальною. От в такому стані він намагається її, власне кажучи, і підтримувати оцю от агонію путінського режиму. І я схильний думати, що в Китаї є, думаю, фахівці не гірше, ніж я, як мінімум. І тому вони можуть прорахувати стратегічні перспективи. А отже, в принципі, усвідомлюють, що путінський режим приречений. Приречений без відносно навіть до війни в Україні, в силу багатьох інших причин. Тому я думаю, що для них зараз по максимуму треба встигнути визискати все, що можна, поки є така можливість. І їх в цьому плані можна зрозуміти. Інша справа, що для нас оце от витискання Китаєм Росії, по суті, дає путінському режиму певні ресурси, які він витрачає на те, щоб вбивати наших співгромадян, руйнувати нашу країну і вести цю злочинну війну. Про політичну історію ще поточню. Це Росії вдалося переконати Китай не їхати в червні на мирний форум? Я не був би таким категоричним, до речі, що Китай не поїде. Тобто ця заява Сі Цзіньпіня про те, що Китай погодиться на форум, який затвердить Україна і Росія, це не значить, що Китай не поїде туди. Дивіться, Китай претендує на підвищення свого статусу в системі міжнародних відносин. Китай претендує на те, щоб відігравати більш значущу роль
у міжнародних відносинах. Цей глобальний саміт миру, який готується в Швейцарії, Швейцарія приймає, він є топовою подією. Ну, тобто це подія номер один на міжнародній арені. Держава, яка претендує на те, щоб відігравати якусь роль в міжнародних відносинах, не може проігнорувати таку подію. І це швидше зіграє в мінус Китаю, ніж в плюс. Тобто я схильний думати, що вони можуть думати над тим, в якому форматі їм там бути представленими, або на якому рівні бути представлені. Ну, зрозуміло, да? Там може бути лідер держави, може бути там радник, а може бути міністр закордонних справ, а може бути там ще... А може бути хто завгодно. Да? Або може бути цей китайський посол... Да. Спецпредставник. Да. Може бути, нема питань. Зрозуміло, що може бути різна позиція Китаю на цьому форумі. Але не бути присутнім на такому форумі, це, по суті, відмовити самим собі, по-перше, у цьому представництві репутаційному, а в другому позбавити самих себе інструменту, ну, для того, щоб вплинути на підсумковий результат цього форуму. Тому я не думаю, що тут Китай потурає Росію. Я повторюся, на превеликий жаль, у мене складається враження, що Китай, як основний бенефіціар цього конфлікту, як це не парадоксально, не зацікавлений в його врегулюванні, попри свою миролюбну риторику. Тобто вони говорять одне, бо зрозуміло, що не можна говорити про те, що там ми хочемо, щоб війна продовжувалася, але оскільки ця війна Китай просто вже залатіла, ну, то мені здається, що зрозуміло, що є мотиви для того, щоб жити по принципам «Озупинися миттю, ти прекрасно». Пане Валентине, ми продовжимо ще з вами. Зараз долучимо до нашого ефіру ще одного учасника, Богдана Ференса, експерта з міжнародних питань. Вітаю вас, пане Богдане. Вітаю вас. Після зустрічі із Путіним Сі заявив про необхідність врегулювання української кризи, яку він вперто називає саме так, політичним шляхом. Чи вважаєте ви, що Росія розглядає Китай як єдиного можливого посередника у цих переговорах? І чи готовий Китай бути цим миротворцем, цим посередником? Чи йому це не потрібно? Тут я дійсно погоджуся з Валентином частково. Так? То для Китаю важливий більше процес наразі. Тобто, да, і позиціонування себе в контексті можливого медіаторства. Це ми бачили прояви, до речі, не в перший рік повномасштабного вторгнення, тому що ситуація для Китаю була ще не так зрозуміла, можливо, так. А отже, на другий рік повномасштабного російського вторгнення Китай почав більш активно включатися оце медіаційне поле. Чому? Тому що дійсно це з одного боку іміджева історія, так як коли ти претендуєш на свою роль у глобальних процесах, ти маєш займатися проблемними питаннями та безпекового характеру насамперед. Але з іншого боку, чи визначав Китай для себе дійсно результатом завершення російсько-української війни і ще тим паче справедливим миром, у мене є певні сумніви. Тому, власне, позиція Китаю є важливою однозначно. І з цим рахуються і опоненти, так скажемо, і ті партнерські країни, які з Китаєм поглиблюють співпрацю. Але натомість поки що ми не побачили дійсно ефекту від такої медіації, від такої човникової дипломатії, якою займався пан Лі Хуей. І, можливо, буде новий раунд таких потуг. Чи Росія визначає Китай як партнера для неї у контексті можливо модальності майбутніх переговорів, я не виключаю цього однозначно. І такі питання, я думаю, однозначно також обговорювалися там між Путіним і Сі Цзіньпіном. Але знову ж таки, для Китаю російсько-українська війна сприймається ну не так, як для західних лідерів, для західних демократій, як для Європи. Тобто для Китаю це лише елемент пазла, в якому він бачить для себе інтерес, в якому він розуміє, що при такому балансуванні, принаймні на такий короткий проміжок часу, Китай може отримати більше вигоди однозначно для себе. І на фоні Російської Федерації проявляти певний прагматизм і адекватність для західних політичних еліт, що намагається робити Китай своїм позиціонуванням, своєю політикою, готуючись до поглиблення конфронтації між Заходом, США насамперед і Китаєм у майбутньому.
Пане Богдан, чи бачили ви або чи відстежували, як цей візит Путіна до Китаю відображався або сприймався у самому Китаю? До чого я веду? Ми бачили, я думаю, кожен із нас, як російська пропаганда це відображала, візит Путіна. Там Маргарита Сіманьян зняла відео, ледь не матрицю, про те, як Путіна зустрічала якась жінка біля літака, що неможливо це розвидіти. А як у Китаї, з китайського боку, виглядав цей візит? Він виглядав як рядова подія чи екстраординарна, як її показували російські медіа? Ну, зокрема, і в Україні теж була екстраординарна увага і є до цього візиту. Ну, це нормальна, я вважаю, увага, тому що дійсно ми розуміємо, що да, наш ворог, він намагається також посилити співпрацю з однією з найпотужніших економік і однією з найпотужніших мілітарних сил. Це є факт, так, тому ми і наші партнери, знову ж таки, західні, з прискіпливою увагою до цього і відносилися, і ставляться, і так само буде і в майбутньому. Що стосується, чи я відслідковував, звісно, я цікавлюся такими інформаційними ресурсами, безпосередньо китайськими. Вони всі пропагандистські так само, потрібно розуміти, там немає вільних медіа, але це допомагає принаймні тобі трішки зануритись в контекст, так, інформаційний, політичний цієї країни. Вони приділяли значну увагу, звісно, цьому візиту, тому що, ну, все ж таки Росія є ядерною країною, на жаль, і розуміння в Китаї того, що це країна, яка зараз залежить від Китаю і від експорту, від економічних, технологічних складових, це розуміння є, тому це вигідна історія для Китаю, вона, звісно, висвітлювалася. І медіа, і там дискусії були, але я не сказав би, що це щось дійсно екстраординарне в контексті там двосторонньої співпраці Китаю з іншими країнами. Тому фокус однозначно він серйозний з боку китайських і медіа, і, так скажемо, інтересу. Але я не думаю, що там серед китайців, звичайних громадян, надмірно прискіплива була увага до цього візиту. Пане Ференс, залишайтеся, будь ласка, з нами. Зараз маю питання до вашого колеги, пана Валентина Гладких. Як ви вважаєте, ми вже частково зачепили саміт миру у Швейцарії і, можливу, участь там китайського представника на якомусь рівні. Поки що це все ще немає остаточної відповіді, ми не знаємо, чи буде представлений Китай. Але чи багато країн світових орієнтується на позицію Китаю щодо участі в цьому саміті? І які це можуть бути країни, якщо так? Країни БРІКС, країни, можливо, якісь азійські країни ще придивляються до того, чи вирішить Китай все ж таки їхати в цей Бюргеншток? Ну, такі країни є, але треба розуміти, що ці країни орієнтуються не тільки на Китай. Тобто в цих країнах так само є посольства держав Європейського Союзу, так само є посольства Сполучених Штатів Америки, так само вони мають дипломатичні і економічні стосунки з Європою, зі Сполученими Штатами. Ну, тобто, я не знаю, чому у людей склалося враження, що Китай – це, знаєте, таке середньовічна імперія, який має васальні взаємини з іншими державами. Ну, імперія чи ні, але потужна економіка. Ну, Штати також потужна економіка, і Бразилія потужна економіка, і Індія потужна економіка. Індія нещодавно заявила, що буде брати участь у цьому саміті. І Індія, до речі, також є певною мірою навіть противагою Китаю. І Індія, на відміну від Китаю, будує демократичний режим. Ну, тобто зі своїми складнощами, зі своїми проблемами, але тим не менше, тобто вони рухаються на відміну від Китаю, який чітко вибудовує авторитарну модель з тяжінням до техногенної тоталітарної моделі, навіть я б так це сказав, ну, інакше. Тому, ну, і ще один нюанс. Я повністю погоджуюся з паном Богданом. Він все правильно ж сказав, вже й нема що додати, що безумовно участь Китаю є дуже важливою. І позиція Китаю є дуже важливою, тобто не можна нею нехтувати в силу багатьох об'єктивних і суб'єктивних причин. Але треба розуміти, що все одно не лише позиція Китаю важить. Ну, на це також треба, ну, зважати. Коли ми говоримо про інші держави, які орієнтуються на Китай, їх позиція також важить. І тому українська дипломатія витратила купу зусиль для того, щоб переконати країни Латинської Америки, країни азійські.
Ну, для того, щоб пристати і підтримати формулу миру Володимира Зеленського. Але, ну, дивіться, це могло тривати нескінченно довго. Ну, тобто можна було дійсно витратити 100 років для того, щоб переконати всіх на планеті Земля в тому, що наша формула миру повинна стати наріжним камінням. Но можна було піти іншим шляхом, щоб все-таки сформувати якесь ядро, да, центр тяжіння, а потім до цього ядра поступово вже могли долучатися і всі інші держави. А Китай на сьогоднішній день треба просто поміркувати, чи він хоче бути частиною цього ядра. Чи він хоче створити якесь альтернативне ядро, чи він сприймає Росію як майбутнє ядро, навколо якого він там збирається обертатися. Я схильний думати, що цей останній сценарій для Китаю геть зовсім не є привабливим і зовсім не є прийнятним. І наступне питання просто до Китаю, якщо так, і до інших держав. Які саме положення формули миру Володимира Зеленського їх не влаштовують або викликають з їхнього боку якесь застереження? Повагу до територіальної цілості державного суверенітету? Тобто вони ставлять під сумнів статут ООН? Чи може Китай дуже сильно переймається тим, що ми вимагаємо ядерної безпеки? Китай дуже сильно це питання також просуває, ядерну безпеку. Далі, продовольча безпека. Китай є одним з найбільших споживачів, зокрема і українського продовольства. Ну, тобто він проти цього? Там, я не знаю, енергетика. Китай не цікавить питання енергетики, безпеки у цій сфері. Тому мені просто цікаво, що конкретно Китай не влаштовує в формулі миру, яку Україна сьогодні представляє. І проблема полягає в тому, що всі інші альтернативні сценарії, ну, тобто вони рано чи пізно починають входити в конфронтацію з статутом ООН, ну, просто суперечать. Не тому, що вони нам не подобаються, тому що вони просто, якщо ми будемо далі їх доводити до певного логічного, додумувати до кінця, якщо так говорити, то побачимо, що вони входять у суперечність з наріжними положеннями міжнародного права. Тому, повертаючись до вашого запитання, я не знаю, які країни і якою мірою будуть зважати на позицію Китаю. Наша задача на сьогоднішній день заручитися підтримкою максимальної кількості держав. І щоб також намагатися, щоб ці держави, використовуючи свій дипломатичний потенціал і вплив, також впливали на треті держави, які поки що не визначилися, для того, щоб схилити все-таки їх на нашу користь. Тобто це не лінійна дипломатія, що, знаєте, там Китай робить все, що хоче, а всі інші просто дивляться і думають, ну да, ну от вони там Китай. Я зараз, Валентине, пропоную Богдану стати на місце Китаю і адресувати в його адресу, спрямувати в його адресу всі ці запитання про формулу миру. От що не так Китаю із формулою миру президента Володимира Зеленського? І чим та формула, або, можливо, то не формула миру, а його пропозиції китайські, принципово відрізняються від українських? Ну, по-перше, щодо там територіальної цілісності, статуту ООН, про що зазначалось, Китай підтримує. Mm-hmm. І, до речі, телефонна розмова, коли була президента України, безпосередньо президента Китаю, в нього там декілька регалій, і президент, в нього також є така регалія, Сі Цзіньпіна, тому Сі Цзіньпін поновив свою підтримку територіальної цілісності України. Тобто це ті речі, які для Китаю, принаймні в даному проміжку часу, є зрозумілими і вони публічно їх висловлюють. Тут питання, мабуть, не кореляції тих підходів, наприклад, щодо таких більш глобальних питань, як продовольча безпека, як ядерна безпека, тут немає проблем, я думаю, для Китаю. Це підтримується, але от власне, яким чином ми бачимо завершення російської війни і що потім агресор має які понести, да, там санкції, репарації і багато чого іншого, відшкодування. Отут є вже питання для Китаю, тому що Китай має партнерські стратегічні відносини зараз з державою-агресоркою. І вони, на мою думку, також частково інтегрують деякі позиції, які Росія намагається проштовхувати у тих чи інших видах і форматах через там країни, з якими вони намагаються працювати. Тому тут, власне, якраз для Китаю важливо розуміти, що контекст західних демократій в конфлікті з автократіями
І от з цією позицією, так скажемо, розрізненості глобального процесу для Китаю це є пріоритетом, тому що для них це вигідно, і таким чином вони будуть намагатися дійсно, по-перше, подекуди свою ініціативність проявляти, але вони навряд чи будуть підтримувати в повному обсязі бачення і наше, і західних партнерів щодо завершення російсько-української війни справедливим миром. Ну так, от до речі, в мирному плані президента Зеленського один із пунктів є, який так і звучить, повернення справедливості. І завдання української дипломатії зробити так, щоб це поняття справедливості для нас і для Китаю виглядало однаково. Пане Богдане, я вам дякую за участь у нашому ефірі. З нами був Богдан Ференс, експерт із міжнародних питань. Пане Валентине, а буквально перед цим у Сі Цзіньпіна було європейське турне, він зустрічався із Макроном в тому числі. Чи вдалося вам, чи як вам здається, чи вдалося йому, Макрону, все ж таки переконати Путіна на оцю розмову із Сі, мається на увазі переконати Сі на оцю розмову із Путіним, і наскільки ви зараз оцінюєте серйозність впливу Сі Цзіньпіна на Путіна в плані агресивних подій в Україні? Вплив Китаю на Росію на сьогоднішній день є значущим. Я не хочу сказати визначальним, тому що я думаю, що все-таки російська влада, російська держава все одно зберігає певний рівень автономності. І зрозуміло, що втрата стосунків з Китаєм для Росії буде мати катастрофічні наслідки. Але навряд чи у разі навіть гострої цієї конфронтації Путін відмовиться від своєї авантюри. Зрозумійте мене правильно. Тобто у Пекіна є достатньо інструментів для того, щоб вплинути на якісь позиції. І принаймні неодноразово вже лунали заяви, що якраз позиція Китаю стосовно ядерної безпеки є вагомим стримуючим чинником для Росії в плані використання окремих видів озброєння. Давайте так толерантно скажемо. Я схильний думати, що і в багатьох інших моментах Китай також може впливати на позицію Росії. Але дивіться, Китай зацікавлений в тому, щоб цей статус зберігався, бо цей статус є для Китаю абсолютно привілейованим. Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія посилилася. А все ж таки більше зацікавлений в тому, щоб заморозити конфлікт, як у цьому мирному плані, чи щоб конфлікт продовжував триматися активної фази? Це питання, звичайно, дискусійне. Я можу сказати лише одне, що Китай зацікавлений в тому, щоб Росія не вийшла з цієї міжнародної ізоляції. Для того, щоб лишатися для Росії безальтернативним партнером. І плюс Китай же побоюється, що внаслідок певних процесів Росія може переорієнтуватися на Захід знову. З усіма, так би мовити, наслідками для Китаю. Плюс, якщо в Росії почнуться якісь там процеси демократизації, також є загрозливим для Китаю тенденції. Але я хочу просто сказати, що Китай не визнав, наприклад, анексію Криму. Китай не визнав окупованих територій і частиною Росії. Тобто Китай тримається берегів, бо він намагається все-таки зберегти претензію на те, що він є стовпом світового порядку і що такі відверто злочинні дії він не готовий признавати. І плюс було б дуже дивно, якщо б Китай виступав проти територіальної цілісності України, в такий спосіб дати можливість і собі потім наразитися на ті самі друже. Так у тебе ж також є проблеми. Я вже не кажу про таму ігу. Не визначився юридично, але от і в 22-му році, і в 23-му були публікації про те, що китайські підрядники працюють, зокрема, в Криму і на окупованих територіях. Чи це були спроби наклепу західних ЗМІ на Китай і примушення його до якоїсь більш чіткої позиції? На превеликий жаль, такі самі факти мали місце з залученням західних компаній. І якщо ви пам'ятаєте, здається, це минулого року оприлюднили ці російські озброєння, збиті в Україні, і там до 90% комплектуючих були європейського походження. І треба розуміти, що це також конкурентна боротьба між тими, хто вводить санкції, і тими, хто намагається їх обходити. Якимось дуже дивним чином там торгівельний баланс і обіг товарів, обмін товарами Росії з деякими країнами просто виріс.
Я вже згадував, здається, ця інформація була, що там Вірменія почала закуповувати мікросхем в 500 разів більше. Там силіконова доліна, може, десь виникла, я не знаю. Ну, я не кажу про те, що це йде зразу туди, в Росію. Я просто кажу про те, що є певні дивні факти того, як чомусь збільшуються якісь операції деяких країн. І це ми не говорили, що там Туркменістан, Таджикистан, Узбекистан. До речі, давайте не будемо забувати, що ця історія, пам'ятаєте, коли Служба безпеки України тоді Богослаєва затримала? За що? За те, що продавали двигуни? Ну, росіянам вже в умовах війни. Як продавали? Там фігурували деякі фірми-прокладки з Європейського Союзу. Тому ця схема значно складніша. Це не виглядає так, що взяли там, грубо кажучи, китайці або європейці і безпосередньо втупую, в наглую, знаєте, порушуючи санкції, мають стосунки з країною-агресором. Ні, вибудовуються певні схеми, ну, створюються фірми-однодневки. Думаю, що тільки в Україні таке робиться. Ну, це все, що от ми маємо патогенного в Україні, вигадано не в Україні. Це все сюди завезли спеціально навчені люди. Ми тут просто до своїх умов вдосконалили. Тому дуже добре, що оця от працює комісія Єрмака Макфола, яка працює над тим, щоб посилювати санкції і посилювати контроль за дотриманням санкцій. Це дуже важливий момент. Зараз ми до санкцій повернемося. У нас ще на зв'язку є пані Людмила Покровщук. Так, можливо, вона і не погодиться з вами. З нами на зв'язку Людмила Покровщук. Це доктор філософії та експерт із внутрішніх та зовнішніх політик. Ми дякуємо вам за очікування і долучаємо вас до нашого ефіру. Обговорюємо посилення, обговорюємо санкційну політику, обговорюємо візит Путіна до Китаю. І давайте так, що найважливішого для себе ви підкреслили із цього візиту, можна звернути увагу і на церемоніал, можна на величезну російську делегацію з російського уряду, домовленості. От що для вас було найбільш показовим? Ну, давайте розпочнемо з того, що таких два аспекти, да? Зі сторони, ну, Китай зазиває такий довготривалий шлях хитростей, да? Там дуже багато було символізму, символів, де можна так було між такими крапельками, між строками читати. А зі сторони Росії, дійсно, враховуючи ту велику делегацію, її об'ємність, її наповнення, то можна сказати, що це така була демонстрація. Дійсно, це такий візит демонстрації. А враховуючи після виборів, які там відбулися в Росії, Китай же визнав їх, то для Путіна було дуже важливо такий масштабний якийсь візит, глобальний, як вони його назвали по російським СМІ, грандіозний. Там кожного часу йшли там передачі, які були грандіозний візит російської делегації, грандіозний візит президента Росії. І це от воно дійсно картинка так виглядала грандіозно. Грандіозно подавалася саме на російську аудиторію. Так? Також для російської делегації, ну, для самого Путіна було важливо показати всім іншим, що він має куди поїхати, і не просто кудись поїхати в Китай, а також для своїх східних партнерів, для глобального півдня, країн, які симпатизують Путіну. Це теж було дуже важливо їм це показати. Тому це така була візит-демонстрація. Тому що якщо ми подивимося на повнення, що було підписано, да, спільна заява, то по факту, ну, от цих 10 меморандумів, ну, якщо розібратися, там сильного наповнення фактично немає. Та всі зараз втрачаємо з вами, пані Людмила. Заява їхніх. Втрачаємо з вами, пані Людмила, зв'язок. Поточню в цій речі. Коли Україні варто хвилюватися, або у якому разі Україні варто хвилюватися у відносинах Китаю і Росії? Що має таке відбутися от після цього візиту, що українському керівництву варто задуматися? Ще раз повторюся, Китай – це не та країна, яка буде робити радикальні кроки, радикальні заяви. Так? Тому що, якщо ми подивимось по її ретроспективу, на сьогодні
ніколи не робила. Китай – це така політика м'якої сили. Вона буде використовувати саме те, що їй потрібно, ті важелі, що їй потрібно. І робити радикальних заяв відносно України, що я підтримую повністю Росію, цього ми, ну, ми не почуємо і цього не буде. Тобто, розумієте, Китай дійсно буде йти на зустріч Росії по деяким питанням. Але всупереч своїм інтересам цього не буде. Тому що він добре розуміє, є все-таки ми бачимо санкції. Санкції діють. Китайські компанії все-таки бояться цих вторинних санкцій, які накладаються. Також Китаю дуже цікаві європейські ринки. Йому цікаві самі навіть Росії. Ну, то, що російські ринки йому цікаві, це зрозуміло, але не просто російський ринок, а ті території впливу, де була Росія. Особливо, якщо ми особливо подивимося на азіатський напрямок зараз, да, там от Казахстан, Киргизстан, то ми так побачимо, що там Китай дуже-дуже витісняє Росію. Тому такої підтримки, що я підтримую Росію і завтра от все, я надаю їй зброю, цього не буде. І на ваше питання, чи потрібно хвилюватися, нам хвилюватися потрібно завжди, у нас іде війна. Да, і ми не знаємо, що завтра, враховуючи Росію, як вона діє через свої ПСО, як вона діє через своїх емісарів. І тому зрозуміло, що хвилюватися потрібно. Але ми повинні розуміти політику кожної країни, повинні розуміти, як вони ведуть свою політику. Це політика багатьох зв'язків, багатьох таких перетинань і економічних інтересів дуже багато. Тому от, хвилюватися нам потрібно саме враховуючи їхні інтереси. Де ці інтереси зійдуться? Звісно, що Росії дуже потрібні китайське, щоб Китай допоміг їй з озброєнням. Але я не думаю, що Китай піде на це. Тому що в нього зараз на кону стоїть його геополітичний такий вплив. Він хоче вийти на гравця паритетного Америці. І тут він подвигає Росію, яка була раніше на цьому місці. То і зараз втратити це все заради Росії, заявивши якусь радикальну позицію, цього не буде. Тому я говорю, нам потрібно хвилюватися, але сильно переоцінювати те, що Китай зараз підтримує Росію, я думаю, не потрібно. Ну і найголовніше бути змобілізованим, тримати все в руках і раціонально розмірковувати про ту чи іншу подію. Пані Людмило, дякую вам за участь в нашому ефірі. З нами була Людмила Покровщук, доктор філософії, експертка із внутрішніх та зовнішніх політик. Пане Валентине, а навіщо, на вашу думку, Путін повіз до Китаю і колишнього, і теперішнього вже міністра оборони? І Шойгу він взяв, і Білоусова взяв. Для чого? Чи є підстави вважати, що цього Андрія Білоусова, який вже мав досвід роботи із Китаєм, одобрив, ухвалив саме Сі, і ось сьогодні були такі там у них знайомства, тому що саме цей Андрій Білоусов, він може допомогти Китаю ще більше взяти під контроль російські ВПК. Налагодити зв'язки. Китай, що з Білоусовим, що без Білоусова, це робить в силу об'єктивних, а не суб'єктивних чинників. А чому обох взяв? Ну, тому що вони обидва займають провідні посади в російській політичній системі. Я не думаю, що якби це аж настільки васальна залежність, що вони погоджують свої кадрові призначення з китайцями. Ну, зрозуміло, що особистість також грає роль, і зрозуміло, що коли особи знаходять якусь спільну мову, їм легше тоді комунікувати. Але ні, я не думаю, що там китайці погоджуються. Їм байдуже, там Білоусов, Чорноусов, Хмарочосов, я не знаю, там Водкапієв, Балалайка Єдов. Ну, це все не має ніякого значення, тому що вони все одно будуть реалізовувати певний політичний курс. А цей політичний курс буде визначатися не їхніми особистими забаганками. В кращому випадку, якщо ми говоримо про ситуацію в Росії, забаганками Путіна. Якщо ми говоримо про Китай, то там місця для забаганок навіть для товариша Сі є достатньо обмеженим, попри те, що ми також уявляємо китайську модель як таку жорстко ієрархізовану. Там все ж таки only business.
Ні, ну там онлі бізнеси, там все одно є свої внутрішні механізми стримання і противаг. Тому я не думаю, що це настільки там важливо, кого він собою повіз, кого він там не повіз. Ну, може, був вільний квиток просто. Ну, і значок, щоб типу ж, ну, думає, звожу його. Ну, плюс він може там, я не знаю, презентую територію Манчжурії, яку Китай плекає надію ще повернути. Тут просто треба ж усвідомлювати, що у Китаю є дуже багато інших проблем з Росією. І вони їх також ефективно сьогодні вирішують. Просто вони намагаються взяти, грубо кажучи, ласкою те, ну, що очікуємо, що візьмемо силою, грубо кажучи. Вони досягнуть свого часу. У них нема цей нот. Розумієте, в чому нюанс? У Росії цей нот. Ну, у них горить, їм треба все терміново. А Китай може собі дозволити робити вони, спостерігати за річкою, поки там пропливе. Нікуди поспішати нема, звичайно. Пане Валентин, дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Дячні вам. Це був Валентин Гладких, політолог. А ми продовжимо і поговоримо про ідею Еммануеля Макрона оголосити, точніше, це не його ідея, але це чергова пропозиція одного з європейських лідерів Еммануеля Макрона провести все-таки Олімпійське перемир'я. Зараз ми трошечки детальніше будемо розбиратися, що це таке і чи діяло воно хоч колись. А президент відреагував так. Президент України Володимир Зеленський відхилив ідею президента Франції Еммануеля Макрона щодо Олімпійського перемир'я під час ігор в Парижі. Про це він розповів в інтерв'ю Associated France Press. Глава держави впевнений, що Росія скористається паузою в бойових діях для переміщення і посилення свого війська. Олімпійське перемир'я на час Олімпіади, саме сухопутне перемир'я, це буде перевага у них, тому що є ризик, що коли ми не відбиваємо їх удари і не зупиняємо їх вогнем, навіть там, де вони просуваються, є ризик, що вони підтягнуть велику важку техніку на нашу територію. І ніхто не зможе їх зупинити. Нагадаємо, цьогорічну Олімпіаду, яка пройде з 26 липня по 11 серпня, приймає Франція. Президент Макрон заявив, що розраховує домовитися про припинення вогню в Україні та Газі на час ігор і розраховує на сприяння в цьому різних партнерів. А про те, як це буде працювати і чи буде це працювати взагалі, ми поговоримо з Юрієм Олійником, кандидатом політичних наук та керівником дослідницьких програм Недержавного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Вітаємо вас. Пане Юрію, вітаю, слава Україні. Героям слава. Героям слава. Я от зробив собі помітку, історичний екскурс в Олімпійське перемир'я, що востаннє воно діяло 2800 років тому. Що цей крок або що ці заяви означають зараз? Це якийсь церемоніал своєрідний? Чи це справді сподівання, що практика, яка діяла у 8 столітті до нашої ери, запрацює і зараз? Я думаю, що навіть Макрон сам не вірить в те, що він говорить, тому що йдеться про те, дійсно, що воно ніколи не діяло. Хоча насправді то увага серед Олімпійських ігор до того, що під час них не може він проводити. Проводило до того, що війни від Росії відмінялися під час Першої світової, війни Другої світової, але згодом це, в принципі, залишили з боку, і паралельно у світі відбуваються конфлікти, паралельно ігри. Тобто навіть це останні 60-70 років взагалі навіть залишки оцього церемоніалу такого, вони абсолютно відмовлені. Я би хотів звернути увагу на інше. Насправді то, перемир'я, дійсно, погоджуюсь цілком з нашим президентом Володимиром Зеленським, який сказав, що Росія буде користатись тим на свою користь. Вона, їй треба передишка хоч найменше. Ми знаємо поганий приклад 2014 року, коли попередній п'ятий президент, прийшовши до влади під гаслами там АТО за три тижні, за три дні, оголосив теж одностороннє перемир'я там на два тижні воно діяло, ну там слабенько не діяло. За той час росіяни теж змогли до Гіркіна, до Слов'янська там підтягнути сили певні, до Донецької області. Ми дуже багато втратили потенціалу в той час. Зараз може ситуація ще гірша бути. Вони скористаються тим, щоб перекинути війська і на білоруський напрямок, умовно кажучи, чернігівський. Багато що можна зробити за три тижні, якщо бути до цього готовим і мати і отримати цей люфт, який вони зараз, росіяни, не мають.
Люфтчасу. А Макрон може заявляти, насправді, я ж кажу, це суто церемоніальний, не хочу виділитися, і тим більше, що зараз статусна подія в Парижі, власне, Олімпійські ігри. Пане Юрію, у мене теж тут є невеличкий екскурс в історію Олімпійського перемир'я. Так. І чим я хочу поділитися? Тим, що, власне, протягом останніх років основним порушником цього перемир'я є саме Російська Федерація. Нагадаю, в 2014 році, коли почалась операція з окупації Криму, а сенс цього Олімпійського перемир'я полягає в тому, що має пройти мінімум 7 днів, тобто тиждень, після того, як закінчиться Паралімпіада. Отже, після завершення зимових ігор у Сочі ще діяло Олімпійське перемир'я, пройшло тільки 4 дні і почалась уже операція з окупації Криму. А під час Олімпійських ігор у Пекіні, які завершилися 20 лютого, 24 лютого вже почалось повномасштабне вторгнення в Україні. Який, пане Юрію, сенс оголошувати будь-яке перемир'я, знаючи, неважливо, олімпійське, хлібне, різдвяне, пасхальне, великоднє, знаючи, що Росія взагалі не сприймає і не раз порушувала всі ці правила, і більш того, не несе жодної відповідальності за це. Тому що, наскільки мені відомо, максимальне покарання і відповідальність за порушення цього Олімпійського перемир'я – це міжнародний осуд. Який сенс? Власне, сенсу ніякого, крім того, щоб показати деяким західним політикам, наскільки вони за мир і найменшу можливість використовують, щоб там призупинити війну. Ну, але це риторика, яка, якщо її реалізовувати, буде тільки на шкоду, власне, ідеї миру. Тому що перемир'я з Росією можливе за умови, якщо буде чіткий контроль з боку міжнародного товариства за тим, що вони не будуть, як казав президент наш, рухати техніку, не будуть робити під покровом цього перемир'я переміщення військ. Секунду, пане Юрію, а хто має здійснювати цей контроль? Хто має цей контроль здійснювати? Це має бути створена, на думку Макрона, давайте уявимо, це має бути створена спеціальна чергова моніторингова місія, очевидно, не ОБСЄ, тому що такий досвід у нас уже був. Чи, можливо, Еммануель Макрон саме в такому вигляді готовий відправити французькі війська в Україну? Я цікаво це буде подивитися, як росіяни допустять французькі війська контролювати французьких там офіцерів, дивитися, де вони там розмішуються. Це вже така фантастична трохи історія виходить. Тому я ж кажу, я думаю, Макрон навіть про це не задумувався, що от всі підтримують, ну там і реально призупинять, і щоб показати, які вони всі хороші. А по факту і Макрону будуть всі хлопати і у світі дивитися, який він великий миротворець. Але, я думаю, він інтелектуально розуміє, до чого це призведе, але його справа, щоб показати себе передусім, а вже далі інтереси України, ну, буде більше там 100 кілометрів квадратних туди-сюди, все одно ж вони, як кажуть, коли буде критична ситуація, будуть реагувати, а зараз ще не є критична ситуація на фронті. Тому тут я би сказав менше звертати на це увагу. На це треба звертати увагу в сенсі того, що ведеться така, в тому числі Макроном частково, на фоні з одного боку загострення його риторики, з іншого боку ведеться риторика така, давайте швидше мир, і це може сильно, знову ж таки, цікаво, до чого нас будуть спонукати на швейцарській конференції. Але це не буде в рамках Олімпійського перемир'я якось, бо це лише прийнято. От щойно згадувала про перемир'я урожайне, зернове, хлібне, великоднє. І я згадую ці часи АТО і операції об'єднаних сил. Це все оголошувалося в ті періоди. І це тільки призводило... Більше того, Україна дотримувалася. Ну так, це тільки призводило до того, що Росія капостила, і ото як дикий собака покусував або українське військо, або українське мирне населення. В історії, як правильно комунікувати, пояснювати в українському суспільстві і назовні українській дипломатії про те, що нас це не влаштовує. От ми президента чули, але для цього потрібна системна робота. Ви
Як пояснюєте, як пояснювати українцям, що це погана річ і назовні теж українським дипломатам? Ну, не тільки, я думаю, українці більш-менш все розуміють, назовні треба важливо пояснювати, наводити конкретні факти, історію. І це не один, не два факти, це десятки фактів, коли Росія користалась різними там односторонніми поступками, перемир'ями, щоб накопичити сили, щоб просто перегрупуватися. І ніколи, по суті, не дотрималася тих правил, які навіть вона передусім і могла їх і набрати на себе, цю відповідальність. Навіть як коли брала, вона все-таки їх порушувала. І це просто треба цю з фактами, конкретно цю історію, починаючи принаймні з 2014 року, і не тільки в Україні, це і в Сирії робилося. І це все просто говорити фактами, що така історія. Чи думаєте ви, що ті самі керівництво, яке було тоді, воно в Росії щось змінилося, щось інше буде робити? Ну і для будь-яких же перемир'ї повинні бути якісь передумови складатися. Хоча б щось, ось ті, котрі ми згадували, хлібні, там хоча б були певні дні затища. А зараз відбувається суперактивна фаза. Ну, кожен день вони по 30 дронів запускають на південь, на центр України. На сході проводять операцію, так ще й на півночі Харківщини започаткували. Яким чином виникають звичайно, ці розмови? Звичайно, вони зараз не будуть, самі не будуть йти на ці перемир'я. Що Україна в односторонньому порядку, це, по суті, форма здачі території. Давайте трошечки з іншого ракурсу подивимося на Олімпіаду. Чи не краще було б для України, як ви вважаєте, якби без жодного олімпійського перемир'я російську збірну просто не допустили до Олімпійських ігор? Давайте підкреслимо, що враховуючи нейтральний статус, його також виключаємо. Взагалі ні в якому вигляді там російські спортсмени не могли б з'явитися на цій Олімпіаді. Тим паче, що такі прецеденти, власне, вже були. Після Другої світової Німеччина, Японія пропускали ігри. Чи не вважаєте ви, пане Юрію, що такий бойкот, він міг би, але повноцінний, він міг би бути більш ефективним інструментом і міг би дійсно показати консолідовану позицію всього демократичного світу, аніж там ці заяви Макрона про якесь аморфне перемир'я? Звісно, тут мають бути чіткі критерії, що держава веде агресивну війну, порушує міжнародні домовленості, яке вона може право брати участь, по суті, в заході такому, який задумувався, як форма мирного співіснування, спортивна форма вираження цього. І ми, до речі, нагадаю, що насправді росіяни, які зараз під різними там прапорами нейтральними, білими, типу, приймають участь олімпійськими, вони ж були дискваліфіковані формально не за агресивну війну, а за там порушення різні, які було щодо Олімпіади, щодо інших видах спорту там були. Там ми знаємо про допінги, про інші скандали, але не було чітко сказано, що саме ми Росію дискваліфіковуємо саме за агресивну війну. Тому це треба дійсно питання, це привід про це згадати і нагадати. Зачекайте, але все ж таки там є момент, що російських спортсменів, які потенційно хочуть брати участь в Олімпіаді, навіть під нейтральним прапором, їх все одно перевіряють на будь-які зв'язки з підтримкою агресивної війни Росії проти України. Чи не так? Ну так, це теж є аспект, звичайно, важливий, але все одно вони, навіть під нейтральним прапором, вони всі розуміють, представляють команду саме цієї держави-агресора. Mm-hmm. Тут питання навіть не щодо особистостей, навіть не до порушення ними правил якихось спортивних, а конкретно щодо політичного засудження агресивної війни. Я пропоную... Ну, це немає, бачимо, навіть на Заході такої рішучості це до кінця зробити. Ну, знаємо, запропонувати. Закільцювати пропоную цю історію, знову повернутися в історичний екскурс Древньої Греції. Як це відбувалося тоді, Олімпійське перемир'я? Оголошувалися Олімпійські ігри, і всі царства погоджувалися зупинити будь-які бойові дії. Якщо бойові дії відбувалися, на них накладалися певні санкції, і вони до наступних Олімпійських ігор не допускалися. Поясніть, будь ласка, от як французький керівник, як керівники попередніх держав, які приймали Олімпійські ігри, бачать це на практиці? Ну, як ми бачимо, вони навіть про це вже не сильно задумуються, тому що російська команда під нейтральним прапором брала участь попереднім іграм, і це був який там 18-й рік, здається. Тому це є проблема. Ну, насправді, цинічно кажучи, навіть в Греції давній, це швидше була
красиве гасло. Насправді то часто і порушувалося. Це правило, і ці санкції, ну, були досить обмежені. Ну, дійсно, пропустити там якісь наступні змагання, хоча задумувалося, що інші всі учасники мають там бойкот робити повномасштабний. Ну, дуже багато було теж порушень. І зараз це, я ж кажу, це якісь такі непідкріплені речі, риторично гарні вони, символічні, але під ними нема ґрунту. Ну так, ви праві абсолютно, що коли піти на цю річ, вона буде виглядати як українська капітуляція, просто із нічиїв'я, абсолютно безпричинно якась данина тритисячолітньої традиції. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Пане Юрію, Юрій Олійник, кандидат політичних наук, а також керівник дослідницьких програм Недержавного центру Української студії стратегічних досліджень, був нашим гостем. Дякуємо нашому гостю і дякуємо також нашим глядачам, які дивилися нас протягом цих годин. До побачення.